питання будемо відповідати пізніше. Але я думаю, краще відразу запитувати, щоб ми не пропустили ваших питань. Ну, можливо, у вас є така можливість запитувати свої питання. Дякую всім, хто прийшов. Я Фурмін Віталій, голова громадської організації «Основа свідомості», яка організувала цей семінар. Ми переймаємося питаннями захисту прав дітей і батьків в закладах освіти. Я думаю, що освітяни вже більше чули про нас, батьки, мабуть, менше. Хотів би сказати, що часи змінюються і все ж таки прийдеться нам будувати діалог. Зараз, на мій погляд, це дуже важко все йде, тому я запрошую як освітян, так і батьків приєднуватись до нас, до діалогу з нами і шукати шляхи виходу з цих ситуацій по фінансуванню, по питанням порушень, як ми, батьки, вважаємо, прав наших дітей. Є питання, але нам все одно їх вирішувати разом. Тому закликаємо вас до діалогу. Ну і передаю слово Наталі Слободенюк з тематикою благодійності. Трошки розкажу про себе, щоб ви розуміли. Я не є посадова особа, я не є вчитель, тому виникає питання, не є юрист, виникає питання, хто я така, та, чому я цим займаюся. В мене три дитини, вони навчалися в одній школі. Старший син на зараз закінчив 11 клас. 7 років я була головою комітету батьківського класного, збирала гроші з батьків, організовувала і сама робила також ремонти, закуповувала різні товари, подарунки вчителям. Тобто я займалася саме оцією, ну, в лапках, да, ми тепер розуміємо, що в лапках, благодійною діяльністю. Отже, з цієї сторони я знаю, що відбувається в школах та садочках. Оскільки я мама трьох дітей, в мене, ну, досить багато інформації, тому що двоє – це більше, ніж один інформація, троє – це більше, ніж двоє. Я з сім'ї вчителів, тому я знаю, як думають вчителі, і легко з ними знаходжу контакт. Я сама працювала деякий час у школі. І мій батько – директор школи, тому я трохи розумію, чим живуть директори закладів. І зараз я хочу дізнатися трошки, яка у нас аудиторія, хто у нас батьки. Піднімайте руки. Батьки. Хто з батьків є члени батьківських комітетів? Десь половина, так? Хто у нас є вчителі? І директори. Керівники закладу. Декілька директорів є, так? З управління освіти є хтось? Немає, так? Тобто це тільки школи у нас. А садочки? Ну, завідувача освіти. Садочків немає, так? Повинні бути, не знаю. Можливо. Бухгалтерія? Да, є хтось в бухгалтерії? Бухгалтерія. Ага, добре. Цей слайд присвячений думкам батьків. Коли батьки віддають свою дитину до школи чи садочку, вони дійсно готові допомагати, ми знаємо, що готові, принаймні більша частина. І вони, мабуть, уявляють собі, що ось така буде їх допомога. Ну, я думаю, да? Як може батько уявляти допомогу свою? Це буде допомога, яка відіб'ється на якості освіти. Але, що треба називати? Це справа, так? А куди нажимати? Куди нажимати, чи повернути? Не нажимаю, так? Переключаю. Іра, ви можете? Все, я переключаю. Але коли вони приходять до закладу, то отримують або списочки, або якісь переписки телефонні, або усні вказівки. І виходить, що їм треба не покращувати якість освіти, яка відобразиться на серці та на вихованні і навчанні дитини, а вони покращують господарські якісь умови. Чому батьки це роблять? Тому що, ну, ми знаємо, вони бояться за дітей. Що стосується мене, я не боялася за дітей. Можливо, тому що я близька до педагогів, і я просто не вірила, що педагоги щось зроблять моїм дітям. Але наскільки я спілкуюся з батьками, то переважна більшість батьків говорить, що я боюся за дитину. Ну, така є статистика.
Тут я хочу звернути вашу увагу на документ, який називається, це є постанова Кабінету міністрів України номер 228, ну, витяг з постанови. Вона називається про складання кошторисів. Так, постанова про складання кошторисів для бюджетних установ. Це коротко. Про що цей витяг? Про те, що батькам намагаються пояснити, чому вони отримують такі списочки. І пояснюють, ми знаємо як, що кажуть, що немає в бюджеті грошей, або грошей все одно не дадуть. Да? От такі дві причини. Або немає, або все одно не дадуть, навіть якщо ти попросиш. Давайте. Якого року це постановлення? А неважливо якого, вона чинна. Тобто неважливо, Конституція у нас, якого 96-го року ми маємо жити за Конституцією. Тобто важливо, чи є чинним нормативний акт, а не в якому році він був затверджений. Вам завжди говорять про пункт 10. В пункті 10 написано, що місцеві фінансові органи доводять до головних розпорядників відомості про граничні обсяги видатків бюджету, що є підставою для складання проєктів кошторисів. Мова йде про, іноді ми чуємо про якусь лімітну довідку, да, приходить якийсь лист, і там написано, ми вам дамо от стока грошей, і на більше не розраховуйте, тому і проєкт кошторису пишіть на стока грошей. Це робилося багато років, і керівники закладів настільки до цього звикли, що зараз, коли ми з ними спілкуємося, ми бачимо, наскільки їм важко зрозуміти, навіщо писати все, що треба. Вони кажуть, все одно ж не дадуть. Ми кажемо, пишіть все, що треба, а не дадуть, у нас будуть питання до того, хто не дав гроші. А якщо ви не пишете, що вам треба, тоді питання до вас. Чому ви не пишете, що вам треба, якщо воно треба, так? Дуже цікавий в цій постанові пункт 20. Ви обов'язково маєте його запам'ятати, тому що я особисто постійно до нього звертаюся. В ньому написано у тому числі, що під час визначення обсягів видатків бюджету, про які йдеться у пункті 10, про граничні видатки, головні розпорядники – це ваші управління, ну, місцева рада і управління освіти, як ті, кому місцева рада делегувала такі повноваження. Головні розпорядники повинні враховувати об'єктивну потребу в коштах, об'єктивно. Такий термін, щоб розуміти одне одного, ми маємо з вами намагатися спілкуватися тими, за допомогою тих термінів, які присутні у документах. В документах це називається об'єктивна потреба. Тобто те, що насправді треба закладу, щоб рік прожити нормально. Об'єктивну потребу в коштах і обов'язковим є виконання вимоги щодо першочергового забезпечення бюджетними коштами видатків на господарське утримання установ. Раніше нам завжди казали, що обов'язковим першочерговим є утримання, не утримання, а виплата зарплат педагогам, ну, і вихователям, і комунальні послуги. Так? Виявляється, крім зарплати комунальних послуг, є ще третій пункт – господарське утримання установ. Вам про це не казали, але воно там написано. Тобто можна подумати, що пункт 10 і 20 трохи один одному якось заперечують. Так? Якщо немає грошей, то як ми зможемо утримувати, ну, повністю всі об'єктивні потреби? Але сенс в цьому є. Запишіть постанову КМО 228, пункти 10 і 20, і використовуйте в своїй роботі. Це обов'язково. Часто, коли ми взагалі хто почав якусь активну діяльність і спілкування з громадянами, ви, мабуть, помітили, що коли громадянам кажуть, що треба ось так робити по закону, то, як правило, люди дають зрозуміти, що їм, ну, не цікаво робити тому що це є по закону. Тобто те, що є в законі прописано, це не є причина так поступати, як прописано в законі. І щоб люди нас розуміли і намагалися з нами співпрацювати, ми мусимо, це просто, мабуть, психологія банальна, ми мусимо людям показувати причини, чому ми маємо робити по закону. Я не знаю, оскільки я не юрист і ніколи не займалася цими питаннями, останні 3 роки я займалася саме питаннями благодійної діяльності, вивчала нормативну базу, що стосується саме благодійної діяльності. Не знаю, що там в інших сферах, але про цю діяльність я вам скажу. Що я побачила, що якщо зробити все, як прописано в нормативній базі,
всі ті проблеми, з якими ми на сьогодні зіштовхуємося, недофінансування, порушення прав батьків дітей, всі ці потреби підуть в минуле. Така цікава річ. Тобто, якщо вам кажуть, що у нас так погано, тому що МОН не написало якийсь наказ, чи Кабінет міністрів, чи Верховна Рада має якийсь там закон новий написати, це неправда. Чому посадові особи не знають, або керівники закладів не знають про те, що прописано у законі? Причина насправді є, і вона досить об'єктивна. Виявилося, що ми знаємо, що є закон про благодійну діяльність, але якщо прочитати цей закон, ми взагалі розуміємо, що людина може, має право впроваджувати благодійну діяльність, але деталі, як саме це має бути здійснено, в законі, звісно, ми не побачимо. Деталі описані завжди в підзаконних актах, наказах, постановах, а таких актів, в яких описується благодійна діяльність, їх близько 100 виявилося. У нас, я вам просто покажу цей список, от нормативні акти, які регулюють благодійну діяльність. От, починаємо з Конституції, що кожен громадянин має право на рівну з іншими освіту. І от я листаю ці листочки, листаю. У нас такого немає, це тільки у вас. Да, это только у меня, но оно есть в электронном виде, и вы все можете это получить. А в электронном виде оно удобнее, потому что там есть ссылочки сразу, куда нужно. Вы можете, да. И тут у меня 105 пунктов. То есть вот здесь собрано 105 документов. Естественно, ну, там написано бюджетный кодекс, но с бюджетного кодекса мы используем несколько статей. Да? Ну и уявить собі, як взагалі можна розуміти, як впроваджувати благодійну діяльність, якщо ось так прописана нормативна база. Звісно, ніяка посадова особа не має ні працівника, щоб це зробити, ні особистого часу, щоб це зробити. Це зробили активісти, я і Ігор Петрович Рожнєвецький, він якраз юрист, він мене навчив нормативну базу вивчати, і ми разом працювали над документом, в якому зведені всі норми, які чинні норми, які стосуються благодійної діяльності в закладах освіти. Документ у нас, звісно, ми не самі його написали, ми написали тільки такий першочерговий варіант, а далі його перевіряли і затверджували управління освіти Держадміністрації, юридичний департамент Держадміністрації, тобто там якась там про будівництво, якась там контора у нас є, декілька установ, які розуміються на таких документах, бухгалтерська служба перевіряла, фінансист дивився, спеціаліст. Тобто кожен брав свій, податковці дивилися. Те, що написано про податки, ми віддавали читати в податкову службу. Тобто це вже перевірений багато разів і багатьма спеціалістами документ. Нам часто закидають, що там якісь чомусь невідповідності. Ну, хто закидає? Міське управління освіти, наприклад, юристи міського управління освіти Житомирського кажуть, що нібито там є невідповідності. Якщо ви будете знайомитися з цим документом, ви побачите, що там після кожної фрази є у дужках посилання на норму закону. Тобто це не є новий, наново складений документ, це просто зведені в один документ витяги з чинних нормативних актів. Тому ви можете спокійно брати це за зразок і пропонувати своїм депутатам. Наші обласні депутати рішенням номер 645 25 травня 2017 року прийняли цей порядок, але тільки для закладів спільної діяльності, тобто тих, які їм напряму підпорядковуються. Решті було запропоновано використовувати це в роботі. Зараз цей документ знаходиться в роботі в місті, в районних радах, тобто він в Житомирській області, намагаємося його впроваджувати. І разом з тим ми проводимо зустрічі такі, щоб роз'яснити цю процедуру, тому що навіть коли є один документ, людина починає читати і їй дуже складно все це осягнути, і потрібна якась допомога. На слайді приведений один приклад щодо наслідків. Батьки думають, що ну яка різниця, піду я запитаю у директора, чи можна мені парту принести, чи я сам принесу парту. Директор каже, ну це ж класна кімната дітей цих батьків, і цих батьків класна кімната. Хочуть принести парту, ну хай принесуть парту.
Люди не розуміють, ну, чим це погано і яка різниця між запитав чи не запитав. Давайте подивимось, цей приклад досить яскравий. Мабуть, ви вже розумієте, про що йде мова. Да? На фото ви бачите натяжну стелю, глянцеву натяжну стелю. Мабуть, багато хто з вас знає, що за санітарними, за протипожежними нормами, а можливо і за санітарними, натяжну стелю в дитячому закладі не можна робити. Як вона з'явилася? Ну, директор просто прийшов і побачив натяжну стелю. Так було в житті директора. Він не знав, що буде там натяжна стеля. Директор просто сказав класним керівникам, що ми робили вже двері нові, ми ставили вже телевізори, а тепер ми будемо робити стелі. І класні керівники, ну ви знаєте, да, що так робиться, і я знаю це, і директор знає. Хоча це так от не прийнято говорити напряму, але так є. До речі, директор на фото і я, ви, мабуть, впізнаєте мене, да? Я дивлюся на своє відображення в дзеркалі на стелі. Класні керівники сказали батькам, давайте ж робити стелі, щоб було гарно, і батьки почали робити стелі. Ну, всі робили стелі Снєжка. А ця мама, мабуть, в неї був знайомий, який займається натяжними стелями. І вона вирішила йому дати можливість заробити гроші. Я колись також давала можливість заробити гроші своєму родичу, коли він вагонкою оббивав кабінет, а вагонка також не має бути в дітей. По тим самим правилам протипожежної безпеки вагонки не має бути дерев'яною в закладах безпеки. Ще зверніть увагу на дошку класну. Чи гарна ця дошка, чи видно, що пишеться крейдою на цій дошці. Зараз вони вже купили батьки нову дошку. Але рокись два поряд з такою стелею бомбезною у нас висіла дошка, на якій нічого не видно. Батьки, які часто говорять, це ж для зору дітей, вони забули поміняти дошку перед тим, як поміняли стелю. Що зробила мама? Зібралися батьки, ну це як мені розказали історію, бо я не з того класу. Батьки зібралися в травні, була винесена пропозиція, давайте зробимо нову стелю. Батьки сказали, ми вже багато робили, це був шостий клас вже. Вони вже ну, не хотіли нічого робити такого грандіозного. Вони відмовилися, мама заклала свої гроші і у вересні просто сказала, що з вас там, не пам'ятаю, чи по 200, чи по 400, бо ми зробили стелю. А директор просто її побачив. І тепер давайте... Ну, займатися там неможливо, я не знаю, як там займаються діти. І не зрозуміло, що з нею тепер робити. Що її зідрати. Якщо я приведу журналістів, сенс, ну просто буде скандал, так? Ну, я не знаю, що з таким робити. Оце вам наслідки. Щось батьки захотіли, все як ми кажемо, батьки захотіли зробити класно для своїх дітей. І вони зробили. Маємо наступне, облік. Можна облікувати те, що не можна по правилах мати в закладі. Не можна. Тобто облік здійснений не буде, так як вимагає закон про бухгалтерський облік. Звіт. Чи може директор відзвітувати про те, що не може знаходитися в навчальному закладі? Офіційно він не може. Тобто звіт за законом він не може зробити. Достовірна потреба, об'єктивна потреба буде сформована по закладу. Чи може тепер директор написати, що мені потрібна стеля? А вона ж потрібна, тому що цю треба зідрати і нову зробити нормально. Але директор цього не напише до управління освіти. Належне фінансування чи буде, якщо немає об'єктивної потреби? Не буде належного бюджетного фінансування. Порядок благодійної діяльності. Я розказала, як була зроблена стеля. Порушені права всіх благодійників. Не однієї мами, яку клювали, а всіх благодійників. Порядок господарської діяльності. Хто це робив? Чи був договір з ним укладений? Ви розумієте, що цього нічого не було. Це була нелегальна робота. Цільове використання. Ми будемо ще про це говорити. Благодійні внески за бюджетним кодексом мають іти на основну діяльність. А основна діяльність – це ліцензована діяльність. Так? Нічого директора підставляє, тому що коли буде акредитація школи проходити,
придет комиссия, посмотрит на эту стелю и скажет, а нельзя, потому что противопожарка запрещает, и может в аккредитации ну, предписание скажем, мы не знаем, комиссии по-разному працюют, так? Вот, каждый класс увидит, они предписание сделают. Комиссия – это один вариант, а есть вариант пожежа. Так. І смерть дитини. Оце також є варіант. І про це ми зараз розмовляємо з директорами і завідувачами. Вони зараз знаходяться в дуже незручному і навіть ну, небезпечному становищі, як громадян і посадові особи. Цільове використання. Благодійні внески мають іти на навчання, виховання, а не на додаткову господарську діяльність. Порушено бюджетне законодавство. Права благодійників порушено, відповідальність. Скажіть, будь ласка, от я не знаю, хто за це несе відповідальність. Директор. Да? Директор. Хоча директор зайшов, побачив і ахнув. І не знає тепер, що робити сам. А як має бути? От чесно, я не знаю. От що робити конкретно з цією стелею, ну правильно було б її зідрати, але тут такий нюанс. Я вже зрозуміла, чому посадовці не хочуть, ну раз було запитання, я вам відразу покажу мій любимий лист. Да. З управління освіти нашого міського, де написано, коли я це ще 2,5 роки тому я посилала свій великий лист, звернення, там багато порушення писала, там аркушів на 12. І мені у відповідь через місяць написали, що ведення обліку благодійних внесків, як у грошовому, так і в натуральному, тобто товарами і послугами еквівалентів, ведеться відповідно чинного законодавства. Сьогодні наші посадовці продовжують, ну якась частина мовчить, а якась продовжує офіційно стверджувати, що все ведеться відповідно чинного законодавства. Я не могла, я ж просто громадянка і просто мама, да? Я не могла зрозуміти, чому вони себе поводять, а тому, що якщо вони визнають, що є порушення, вони мають нести покарання. Сьогодні, я не знаю, як тут робити, мабуть, має бути якийсь суспільний договір, що давайте визнавати порушення і не карати. От це ми можемо обговорювати, що робити взагалі. Що робити, ну, наприклад, мені як мамі, якщо приходить до класу, там якась... Добре, якщо це стелі. Як можна було принести пушку для виготовлення цієї стелі? Мимо директора. Можна, можна. Там так коридори розположені, що можна. Хорошо, третій вопрос. Кожний год проходить прийомка школи. Тобто приходять органи освіти, приходять санітарні служби і так далі. Як вони роблять прийомку школи при подобних нарушеннях? Я бачила документ. У нас є знайомий папа, через Фейсбук ми знайомі, з Одеської області. Він виставляв Фейсбук документ, в якому немає підписів взагалі частини членів приймальної комісії. І вони у відповідь на офіційний запит йому вислали цей акт про прийомку школи, який немає офіційно немає, розумієте? Тобто вони офіційно кажуть, да, була прийомка, не було людей, підписів немає, там щось не перевірили. Ну все, ми що робити? Я вибачаюсь, ми не можемо відповідати за ті органи, які приймають рішення. Так, да, ми йдемо по семінару. Що з цим робити? Батьки тепер знають, що є така організація. Будь ласка, давайте об'єднуватись. Та, ну що з цим робити? Зняти той потолок? Ну, це інше питання. Це не питання семінару просто. Це не питання семінару. І можна, пожалуйста, просьбу, вопроси задавати по поводу руки. Ну просто, щоб спікеру було удобніше працювати. Як має бути? Щоб воно запам'яталося, декілька разів треба повторяти. Да? Спочатку перший раз, як має бути, чи другий вже раз. Директор має, керівник закладу має написати об'єктивні потреби, все, що треба. А якщо йому дають менше грошей, фінансується оця частина, залишається недофінансована частина. І тоді на цю недофінансовану можна залучати так звані власні надходження додаткові, до яких у тому числі належать благодійні внески. Але навіть якщо ви за законом їх залучаєте, за правильною процедурою, на стелю благодійні внески керівник школи не може використовувати.
ціна питання. Якщо ви подивитесь кошторис на 17-й рік своїх закладів і порівняєте, скільки прийшло на господарську діяльність, навіть можете зарплату не брати, а порівняєте, скільки прийшло на господарську діяльність кошторисних видатків з місцевого бюджету, і ви приблизно можете знати, яку кількість грошей батьки дають закладу. Оцей відсоток, скільки батьки порівняно з бюджетними коштами дають, він буде коливатися від 2-3%. Тобто ціна питання 2-3%. Коли ми кажемо, що немає грошей на воду для дітей, ми повинні розуміти, що є декілька мільйонів. Наприклад, моя школа в цьому році отримає взагалі 18 мільйонів, з них 6 буде з місцевого бюджету, із 6 більше 2 мільйонів буде на капітальні видатки. Оці 6 або більше мільйонів і 150 тисяч родительських. Якщо є 8 з гаком мільйонів, що не можна додати ще 200 тисяч? Тобто батьки, перша робота така, чернова, да, з батьками, їм треба показати кошторис, показати, скільки збирають батьки, і запитати, тепер ти також будеш казати, що немає в бюджеті грошей. Гроші є. І тепер ставити треба питання не чи є гроші, а хто і як їх розподіляє ці гроші. Ну, коли батьки починають нервувати, їх це дістало, вони починають діяти, так? І справа, я виписала ті дії, до яких звертаються батьки. Якщо ми пробіжимося, конфлікт. Я навіть знаю, коли в сім'ях скубуться люди, дитина пішла, десятку взяла на булочку, а їй сказали, дай, бо треба на м'яч, вона віддала, це остання свіжа історія. Мама свариться на дитину, навіщо ти віддав десятку, а не купив булочку, скільки можна м'ячі покупати до школи, наприклад. Так? Тобто навіть в сім'ях скубуться, батьки ругають, сварять дітей. З освітянами конфлікти, знаю, є таке. Скаргу можуть написати до управління освіти, і навіть часто батьки хочуть до міністерства писати. Але ця скарга красивенько спускається донизу, і потім батько, який не знає процедури, не може зрозуміти, звідки директор знає, що батько написав скаргу. Ну, до прокуратури судових – це більш, не більш, а цивілізований метод. Але він також не досить безконфліктний, скажімо. І що можу сказати про своїх житомирських посадовців? Вони дуже ображаються. Я не знаю, може у вас люди попростіше, але у нас, якщо ти написав до прокуратури або подав позов, то от, ну, просто ображаються саме, розумієте? Як ти мог? От обіда на всю життя. Петиція – варіант. Відмова від благодійної діяльності – це найбільш спокійний варіант. Батько просто каже «все, до побачення, я нічого не даю». Це самий класний, неконструктивний варіант. Ну, принаймні, він законний. Переведення дитини до іншого закладу – це вже чіпляє права дитини. До іншого класу. Коли мій син, який вже закінчив школу, пішов до першого класу, то в другому класі до нас А класу перейшла в наш Б дитинка, і мама мені потім пояснила, що вона перевела дитину саме тому, що з батьками не знайшла спільної мови з приводу здачі грошей на якісь там потреби. Оприлюднення інформації в соцмережах ЗМІ. Ну, також такий спосіб. І також батьки не завжди розуміють про наслідки. Тобто виплескують, а потім починається велика сварка, цькування і так далі. ЗМІ також, ну, те саме, що соцмережа. Чим ми займаємося? Ми намагаємося батькам вказати якийсь конструктивний шлях. Тобто ми шукаємо активних батьків, які вже не можуть терпіти, вони не хочуть платити або хочуть згодні не таким способом. І розказуємо, що можна зробити. Ідея яка? Благодійна діяльність за законом про благодійну діяльність та благодійні організації має бути, і вона можлива, і кожен батько-мати може таку впроваджувати діяльність, але це треба робити за законом та якимись підзаконними актами. Все, оце все правило. Люди розуміють,
більшість людей так, що якщо я можу, да, от я маю право благодійну діяльність там здійснювати, так, маєш. А, я, раз я маю, то я буду робити, що хочу. Це некоректно, тому що ти, коли хочеш здійснювати благодійну діяльність, ти стаєш не просто громадянином, мамою чи папою, ти стаєш благодійником. А благодійник – це є ну, особа, яка фігурує в законі. Тобто, як тільки ти стаєш благодійником, ти маєш діяти в межах закону про благодійну діяльність. В тебе є свобода, але тільки в межах закону. І ми допомагаємо зрозуміти, як можна спрацьовувати в межах цього закону. Перший крок. Батьки, коли ну, ви ж спілкуєтеся, ви приблизно знаєте, що вони починають коли сваритися на садочок, на школу, вони просто кажуть, я відношу гроші, на те дай, на те дай, на те дай. Да? Тобто у них така ну, купа одна в голові. Вони не розуміють, що це благодійний внесок, а це подарунок вчителю, це щось інше взагалі. Тому перший крок, який ми робимо, це поясняємо громадянам, що треба розділити все це на різні напрямки, і кожен з цих напрямків якось описується законодавством, по-своєму описується. Якщо благодійний внесок, там процедура йде через керівника бюджетного закладу, коли керівник пише потреби, запрошує фінансування бюджетне, а потім додає додаткові джерела. Тобто ви не можете без керівника щось покупати і нести в заклад. То особисті потреби, ну, коли справа, мова йде про пиріжок якийсь, то ми розуміємо, що це взагалі особисті потреби. Да? Але ми помітили, що от приходиш до батьків розмовляти і питаєш, запитуєш, ви збираєте гроші, а вони бояться сказати, чи да, чи ні, не можуть сказати, сказати да, бояться. А ви візьмете нашого казначея і будете його наказувати. Ви хочете всіх наказати. Тобто вони навіть не розуміють, що якщо батьки захотіли на Новий рік подарувати по банану дітям, це їх повне абсолютне право. І це взагалі не стосується дійсно директора. Якщо ми скинулися на банан і купили по банану, це нормально. От така дрібниця сказав батькам, і їм вже легше жити стає. Вони вже розуміють, що це щось інше, ніж благодійний внесок. Отже, особисті потреби – це особисті потреби. Що цікаво, для того, щоб збирати на банани і карабліки гроші, не треба бути членом батьківського комітету. Це може зробити просто Іван Петров, да? Сказати, я буду збирати гроші на подарунки дітям. І все, він буде батько-організатор. Навіщо вступати до членства ну, в батьківський комітет? Це також один з міфів, що батьківський комітет – це щось, на чому тримається взагалі батьківське самоврядування. І якщо прибрати батьківські комітети, то рухне школа. Да? Є така думка, мабуть, є така думка. Платні послуги. Ну, платні послуги – це у нас гуртки, харчування, можливо, якісь освітні послуги надає школа. Тут є своя процедура, вона описана в наказі МОН і в постанові КМУ. Кому цікаво, це буде, ну, я напишу чи скажу точно, який документ треба дивитися. Ну, хтось, можливо, чув, один з них – це перелік платних послуг, який може надавати заклад. До речі, в новому законі про освіту вже чітко в законі, не в постанові якійсь, так, а в законі прописано, що заклад має складати та оприлюднювати список платних послуг, вартість платних послуг, процедури оплати платних послуг і навіть перелік платних послуг, які надає заклад, може виходити за межі того типового, який надає Міністерство освіти. Це один з елементів тієї самої автономії закладів навчальних, про яку написано в новому законі. Основна ознака законності послуги, ну, одна ознака – це чи оприлюднений такий список, чи стоїть там підпис директора під таким списком. Ну, я думаю, що ніде не існує такого списка на сьогодні в Україні. І друга ознака – як ви робите оплату. Ви маєте оплачувати таку послугу через реєстраційний рахунок. Є спеціальний реєстраційний рахунок,
на який мають надходити саме оплата освітніх послуг або господарських послуг. А можна спитати по поводу платних послуг? Однією з платних послуг є оренда. Тобто навчальний заклад в оренду здає? Да. Но розпоряджатися коштами він не може в повному обсязі. Половину чому-то йдуть на нужди абсолютно не освіти. Тобто в оренду здає поміщення, да? І мені, як об'яснила заместитель председателя Шаксаранської районної ради, то тільки школа має право використовувати 50% із цих коштів. У них в Житомирі школа є фінансово незалежними, там трошки друга структура. У нас школи, у нас централізовані бухгалтерії, і виходить у нас навіть на весь район на школи один рахунок. Тобто, а грошима можуть розпоряджатися лише головні розпорядники, якими є по факту централізована бухгалтерія або район. Так, район на своє усмотрення може розпоряджатися тими грошима, які є нецільові благодійні внески або зароблені школами. Ну, не зовсім на своїх. Якщо б це було в рамках хоча б освітянських, не одної школи, так в другої. Этого, я так поняла, взагалі за рамки освіти. У вас плата за оренду надходить на рахунок управління чи на рахунок міськради? Тому що в Житомирі створено КП. Заклади, вони надходять, усі кошти в основному йдуть у нас. І ми не надаємо послуг, тобто не надаємо навчальні заклади під оренду, надає місто, так, тому що ми комунальні заклади. Управління комунального ми тільки вважаємося вчебне заведення, а Запишіть собі 13.4 стаття бюджетного кодексу і її почитайте, там про це написано. Зараз я зачитаю, а ви вдома ще почитаєте. Власні надходження бюджетних установ отримуються додатково до коштів загального фонду бюджету і включаються до спеціального фонду бюджету. Загальний, спеціальний ви, мабуть, вже чули, так? І спеціальний фонд бюджету закладу є і в тому випадку, якщо окрема індивідуальна бухгалтерія, і в тому випадку, якщо бухгалтерія централізована при управлінні чи відділі освіти. Поділяється спеціальний фонд на дві групи. Перша група, грубо говорячи, це те, що сам заробляє заклад. Він складається з чотирьох підгруп. Вона перша група. Підгрупа 1 першої групи це освітні, плата за освітні послуги, якщо є платний гурток якийсь в школі, то є окремий реєстраційний рахунок, код окремий. Є рахунок один, да, а там є коди, за якими надходить до фонду, надходять кошти. Є спеціальний код надходжень для освітніх платних послуг. Є спеціальний код надходжень для господарських послуг. Є спеціальний код надходжень для оренди, оплати за оренду. І є, що у нас четверте, надходження від реалізації, ну продали старе майно якесь. То це також спеціальний фонд закладу. За бюджет, в цій ж статті написано також, що ці кошти, які потрапляють в спеціальний фонд закладу, є коштами закладу. І розпоряджатися ними дійсно має керівник закладу. І іти вони мають на потреби цього закладу. Так, це написано в 13 статті. Її треба обов'язково вивчити, цю статтю, тому що там суть благодійних внесків прописана. Благодійний внесок, це ви багато, мабуть, разів чули такий термін, як цільове використання, так? Що не всі добре розуміють, і я довго не могла зрозуміти, що це таке цільове. Цільове – це коли от в цій 13 статті розписано цільове використання власних коштів. Тобто там не просто написано, що школа може здати в оренду спортивний зал, а там написано, на що саме отримані за оренду кошти мають потім піти. А вони мають піти на ремонт спортзалу цієї школи. І це прописано в бюджетному кодексі. Більш того, в новому законі про освіту, вже в самому законі це також написано. Але завтра вам не дадуть ці кошти. Їх дадуть через деякий час, якщо ви будете працювати над цим.
як зроблено в Житомирі. У нас при міськраді утворено КП, комунальне підприємство, воно називається Агенція з управління майном, і всі кошти за оренду і навчальних закладів, і просто якихось там будівель по місту, вони всі ці кошти на ту агенцію йдуть. І там 20% залишається, ну, на зарплату працівникам цієї агенції, там 5 осіб, здається, в штаті. Ми писали листи з цього приводу, ну, нам, ну, як було, так зараз і є. Але новий закон про освіту відкриває нам нові можливості, і ми будемо намагатися, щоб кошти ці поверталися до закладів. Тому це один з напрямків роботи. Що стосується благодійних внесків, раз ми говоримо вже про бюджетний кодекс, то саме в цій статті написано, що благодійні внески йдуть куди? На основну діяльність. А основна діяльність для закладу навчального – це ліцензована діяльність. Що, яка діяльність ліцензована? Виходить вчитель і навчає, виховає, а не техпрацівник там білить стелю, наприклад. Школа створена не для того, щоб білити стелю, мити підлогу. Мити підлогу треба. Нам дуже довго казали, знаєте, це ж треба порядок в голові навести, да? Дуже довго нам що казали? А як же ж пройде урок, якщо ми не помиємо підлогу? Так, підлогу треба мити, але це не є основна діяльність закладу. Основне – це провести урок, а підлогу будемо мити як додаткова господарська діяльність. І благодійні внески підуть на навчання виховання, а не на миття підлоги. Подарунки закладу. У дошках там… благодійні внески – список. Що це означає? Ми, ну, розказуємо батькам, як можна відрізнити законний внесок від незаконного. На сьогодні ми вже знаємо, що законним буде внесок, якщо він, ще раз повторюємо, да, пишуться об'єктивні потреби, з них щось покривається з бюджету. Якщо чесно написати об'єктивні потреби, бюджет дійсно їх не покриє. У нас був випадок вже такий, не Житомир, а Житомирський район. Одна з директорів Нововинської школи, вона організувала своїх працівників, і вони прорахували за стандартами, як треба, потребу школи. І при тому, що вони отримували на поточні різні видатки 22.10, 22.40, завжди 300 тисяч, нарахували вони за цими кодами потреб на 5 мільйонів. І 5 мільйонів їм ніхто не дасть, це зрозуміло. Але це не означає, що ми не маємо рахувати потреби. Тобто керівник рахує потреби, щось покривається з бюджету, залишається недофінансоване. З цього недофінансованого виділяється основна діяльність. І на основну діяльність йдуть благодійні внески. В порядку є додаток, в якому, по-перше, виписані накази МОН, за якими можна скласти достовірну потребу. Ми додатки не роздруковували, там буде, ну, інформація потім. Онлайн будете дивитися. Так, так, так. Доступ зробити, так? Скажіть, там просчитати, ось ці всі затрати, там прикриші. А хто должен це просчитувати? Заступник директора з господарчої частини. Це гарне питання. І як тільки виникає питання, хто має це робити, відразу ми вже ось з цього моменту починаємо вирішувати проблему. Дійсно, а хто? Що, директор має цей документ фінансовий писати? Ну, зрозуміло, що ні. Ну, директору допомагає цей документ зробити, його починю. Ну, які? Це можна приблизительно просчитати. Завхоз фінансист чи бухгалтер, він має писати документ. А централізовано бухгалтерія немає розв'язку? Економіст. А економісти є в підпорядкуванні у директора школи? Ні, отже, школа не має займатися цим питанням, якщо немає економіста. Дайте, я можу просчитати об'єми матеріальних ресурсів, які потрібні моїй школі. А вопрос в тому, скільки вони стоять, я думаю, вопрос точно не ко мені. Так, ви праві. Тобто, сьогодні структура, от в той основній частині айсберга, цей вопрос має бути адресований владі, а в той меншій частині айсберга, називаємо так, моє взаємодействие с родительским комитетом. Родительский комитет получает информацию от директора школы
о потребностях до финансирования, собирается обсуждать этот вопрос и принимает решение о сборе тем или иным средств. И потом покупки недостающих в школе для нормальной жизнедеятельности вещей и приносит. Добре. У нас буде на цю тему слайд про те, хто має розподіляти благодійні внески, надані батьками. Тобто ознака законності, якщо вся процедура зроблена правильно і є такий списочок основних потреб, недофінансованих з бюджету місцевого та державного. Цей списочок дуже легко далі оприлюднити з підписом директора. В кожному класі повісити на інформаційному стенді. Тепер новий закон вимагає на веб-сайті. Це має бути не стенд, а веб-сайт тепер вже. І батько дивиться цей список і обирає, на що він може надати. Хоче товар, хоче гроші. Тобто має бути список за підписом директора. Зараз таких списків немає ніде, наскільки мені відомо. Чим відрізняються подарунки закладу від благодійного внеску? Якщо ми порахували, є така постанова, ви, мабуть, про неї чули, 1222, номер 1222. Порядок надання благодійних отримання, обліку і так далі благодійних внесків. В цій постанові написано цікаво, що таке про благодійний внесок. І не відразу це зрозуміло. Там така фраза, що благодійні внески вони надаються на потреби, для потреб фінансування. Коли ви читаєте довгу-довгу нормативну фразу, вона не відразу укладається в голові, але знайдіть цю постанову Кабінету міністрів 1222. Там перший просто один абзац, і знайдіть там цей шматок фрази для потреб фінансування. Тобто я благодійна, якщо я прийшла і дала золоту статую, а вона не потрібна, немає такої потреби, то це не є благодійний внесок, це є подарунок. Директор написав потреби, виділив недофінансовану основну діяльність. Якщо мій благодійний внесок попадає сюди, то це внесок благодійний. Якщо це повз цього переліку, це вже є подарунок. І з подарунком також цікавий момент. Тут є розділ щодо оподаткування благодійної допомоги. Якщо заклад бюджетний отримав понад потреби якийсь дохід, то тепер можна вважати його прибутковою організацією. А бюджетна установа має бути неприбутковою. Логічно, так? А якщо це є прибуток, то він має обкладатися податком. А якщо є прибуток, він обкладається, тобто школа, садочок мають про такі подарунки, скласти документ, віднести в податкову, нарахувати податки, сплатити їх. Але якщо цей обсяг подарунків буде занадто великий, тоді постане питання, а чи не пора, не настав час вивести з реєстру неприбуткових установ цю школу, якщо в неї стільки подарунків, і вона не може бути вже бюджетною. Необхідними з каких-то ресурсах матеріальних, називаємо це одним словом, матеріальних ресурсів, да? Це можуть бути комп'ютери, принтери, бумага, краска для ремонту стін, лінолеум для заміни полового покриття, діти спотикаються, падають. Я це бачу, благодаря своїм підчиненим, благодаря своїм собственним глазам. От коли я це все побачив, я під кожну потребність, яка тепер... А, будь ласка, скажіть, як ви це побачили, що треба комп'ютер? Я веду диалог со своими подчиненными, которые мне говорят, после появления компьютера на этом участке работа изменится вот таким образом, будут совсем другие результаты. Тобто це на власний розсуд педагога? Він побачив, що треба комп'ютер? В діалогу, скажу так. А якщо я не побачила, що треба комп'ютер, тоді не треба? У мене рождається видіння ситуації. Понимаєте, є таке поняття? Родилось видіння ситуації. А в якому документі це поняття є таке? Бачення ситуації на власному. Ні в якому документі це не. Ну зачем займатися лишніми упражненнями в язикі? Давайте по существу говорить. А по существу так, когда я увидел, что для работы тех или иных подсистем школы, образовательных либо воспитательных по сути своей, я увидел эти потребности, я в них убежден, я обзваниваю активистов родительского комитета, мы собираемся и идем по школе и смотрим и говорим, учителей я приглашаю,
классных руководителей приглашаю, и идет диалог. Они говорят, после появления здесь этого принтера, этого компьютера, этого телевизора, этого агрегата какого-то еще, после их появления учебный процесс изменится к лучшему вот таким-то образом, как прогноз. Так робится в багатьох западах. А родители говорят, вы нас убедили. Вы нас убедили, напишите письменно обоснование необходимости этого и передайте нам. Проходит 2 или 3 недели, родители приходят, приезжают на машине, привозят этот материальный объект, устанавливают его акт приема передачи, дар от родительского комитета, объект начинает функционировать, приносить свой результат. Подарунок. Нет, это не подарок, я считаю, отремонтированные стены, отремонтированный линолеум, красивая доска, на которой можно писать, это никакой не подарок, это абсолютная технологическая необходимость. Можна було б повернутися до тієї натяжної стелі. Дивіться, якщо я звертаюся за фінансуванням до батьків, тоді я дійсно можу на власний розсуд сказати, друзі, якщо у нас буде комп'ютер, буде краще. Батьки подумали, дійсно буде краще і купили комп'ютер. А якщо я хочу запросити бюджетне фінансування, чи буде достатньо просто сказати в міськраді депутатам, що мені здається, потрібен в той кабінет комп'ютер. Цього недостатньо. Мають бути якісь підстави для цього. Є підстава для кожного класу. От, наприклад, для кабінету фізики, для кабінету хімії, для кабінету математики, початкової школи розписані все, що не має бути в цьому кабінеті. Так, це є міністерство, яка вимога щодо цього утримання цього кабінету. От, і якщо сьогодні директор, виходячи з того, що треба для навчального закладу, пропише, то це буде не 1 мільйон, а це будуть десятки мільйонів. В зв'язку з тим, що навчальні заклади більше ніж 25 років не фінансувалися за їх потребами. Сьогодні кабінети математики, хіміки, інформатики тієї ж, вони вимагають дуже великих коштів. І коли ми говоримо, от треба розпочати із першої отієї рамочки кошти на школу. Кошти на школу як беруться? Від національного валового продукту. Тобто ми беремо в бюджет, всього лише держава 8%, 8% бере від всього бюджету. От оця є сума. Потім розподіляють її на кожного учня. От скільки в нас є 10 учнів у державі, оці кошти розподілили на 10 учнів. Підрахували, що на кожного учня за формули сьогодні 9840 гривень повинно бути. І це йдуть всі, і субвенція на заробітну плату, яка йде від міністерства і так далі. І тоді вже приходять кошти на наш навчальний заклад. От прийшло 30 гривень на наш навчальний заклад. Як далі оці 30 гривень підраховує бухгалтерія, що треба, комунальні, це треба заробітна плата і залишається. В першу чергу комунальні і заробітна плата. І залишається 1 гривня. Оце на те, що ви говорите. І тоді директор школи дивиться, благодійні внески. Як же вирішить це питання? А треба цілий мільйон, а мені дають тільки 1 гривню. А я знаю, у моєму мікрорайону, ні, батьки не платіжоспособні, тому що є центрально-міський район, є Саксаганський, а є Довгінцевський. І у всіх батьків різні заробітні плати, достатки. І тоді я збираюся з батьками і говорю, без вашої допомоги ми будемо отримувати зарплату, у нас буде тепло, тому що це повинна дати держава. А що останнє? Ось дивіться, оце кошторис. Подивіться по цьому кошторису, що нам дається. А там прописано тільки сума, наприклад,
400 гривень на медичні препарати. Все, їй більше не дадуть. Ну, бюджет дає. Почекайте. Це місцевий бюджет. Місцевий. Я вам говорю зараз і за місцевий бюджет. Вибачте, ви записали назву документа. Постанова 228 про порядок складання кошторисів. Дома знайдіть її, будь ласка, і вивчіть. Шановні, я прочитала це вже. Читаю 25 років. Тоді ви маєте знати. Я хочу сказати, я вже рік переймаюся питанням фінансування закладів освіти в місті. І можу вам сказати, що в цьому році субвенція державна була там біля 600 мільйонів, а все інше дофінансувало місто. Але в нас бюджет міста 5,5 мільярдів був запланований, а зараз вже майже 6. Тепер питання знову, не те питання, що грошей нема, а питання, куди вони пішли. Бюджет нашої школи майже 7 мільйонів. Питання, ми не можемо дати 1-2-3% на господарчі потреби? Можемо. Питання в тому, що, я так розумію, десь їх перекидають на інші потреби, чиновників це влаштовує, нас, батьків, це не влаштовує. Тому ми підіймаємо ці питання. Минулого року було довиділено після петиції про повне фінансове забезпечення 20 мільйонів, там також частина пішла на господарські, частина не зовсім, але питання є, ми їх задаємо, і тому я рахую, ви кажете, ну неправильно, що грошей нема, гроші є, їх неправильно розподіляють. На наш погляд, на погляд батьків, от і все. Я вам говорю те, що приходить до школи. Можна внимание, спасибо. Первое, это вернуться к нормативам, а второе, вы сделали такую тезу, ну вообще такое понятие, да, что надо десятки миллионов гривен для того, чтобы профинансировать полностью школу, потому что 25 лет она не финансировалась. Я хотел бы вернуться к той мысли, что когда мы объективно просчитаем, то возможно какой-то школе надо будет и 50 миллионов, а какой-то надо будет и 10 миллионов, какой-то нужно будет 2 миллиона. И разбить там на 2, на 3, на 4 года, смотря по потребностям, срочности этого всего. И вторая вещь, опять же, Виталик поднял вопрос. Когда мы поднимали этот вопрос на рабочей группе, потому что мы были членами этой рабочей группы, то мы пришли к общему к общей цифре вместе с управлением, с отделом финансирования, финансовым отделом управления образования, что примерно родители за год 50 миллионов. При бюджете почти 6 миллиардов и с каждым перевыполнением этого бюджета, я думаю, может логично не в один год не сделать один парк или не так полностью туда вложить там 20, 50, 70 миллионов, а частично перекрыть потребности школы. Может быть, вот как раз... Эти 25 уроков не финансируются. Да, вот как раз может быть проблема это нашего городского бюджета в правильности и в приоритетности перераспределения этих денег. И после того, когда мы объективно создадим понятие согласно там нормативам, как вот там тоже вопрос, да, есть ли нормативы, нет норматив. Когда мы объективно создадим какой-то норматив, объективно пройдут директора, пропишут все, что им нужно. Не факт того, что это даже родители могут профинансировать. Есть еще предприятия и так далее, которые тоже готовы, возможно, профинансировать эти все вещи. Вот в чем вопрос. Я вибачаюсь, мы эти питання, я думаю, вместе будем поднимать и вырешивать. И то, что я сказал, долучайтесь до диалогу. И просто у нас... Проблема большая, но есть, Александр, но есть и расписание. Написанные шаги, как можно это сделать, карту нужно составить. Замечательно, я без иронии говорю, замечательно все, потому что вопросы исключительно актуальные, поднимаются, и полезные вопросы для нас, для директоров и для наших родителей. Вот вы когда начинали сегодняшнее мероприятие, вы точно определились, сами вы, организаторы мероприятия, вы точно определились с целями и задачами проведения этого мероприятия? Можно я задам вопрос? Для вас сегодня что важнее? Помочь нам организовать взаимодействие директорам с родителями, чтобы в этой плоскости все было законно, чисто, прозрачно и эффективно, и оптимально по использованию? Или для вас сегодня более актуально поднять общественное движение для давления на горисполком для того, чтобы изменил свою финансовую политику? Вот мне ответили. Пожалуйста. Для меня важлива коммуникация, потому что ее сегодня немає, и вы решите проблему никогда не сможете без эффективной коммуникации. И то, и другое. Коммуникация взагалі відсутня, я зараз наведу приклад. Спасибо. А что стосується регламенту нашего, важливо спілкуватися і важливо дати матеріал, і я навіть не знаю, 3 години – це досить часу, я думаю, ми встигнемо і поговорити, і розказати. У нас ще 2 години є.
Що стосується комунікації, це одна з величезних проблем. Я зараз сказала про те, що батьки не вміють правильно діяти в умовах, коли їх починають порушувати їх права. Що стосується комунікації між батьками, вчителями, директорами, депутатами міськради і управління десь там, да? Коли ми стали звертатися до депутатів, депутати нам відповіли, стосовно недофінансування критичного освіти. Депутати нам стали відповідати, що друзі, все, що просила освіта, ми дали. І вони кажуть про це третій рік. В чому справа? У депутатів по-іншому працює голова. Вони не думають про те, що вашій дитині немає пити. І вони не думають не тому, що вони погані люди, а тому, що в них інша специфіка. У них є міський бюджет, це величезна махіна. І вони цей бюджет, сотні мільйонів, розкидують. А оце туди, а оце там зоопарк. Скажіть, переважна більшість у нас чоловіків там сидить, так? Да? І ви думаєте, вони зглядають, що дитині нема що пити? Не тому, що вони погані, а тому, що така специфіка і такі умови. А якщо ми хочемо, щоб дитина була в нормальних умовах, ми просто повинні їм повідомити, що люди, давайте і сюди гроші також. Бо поки у нас буде така логіка, що немає там грошей. Дивіться, ми це проговорили і знову повертаємося на початок нашої бесіди. В них немає грошей і ми не будемо в них просити, тому що грошей стільки треба, що 25 років не фінансували і нам все одно не дадуть. Давайте стояти на тому, ми зупинилися на тому, що ми маємо сформувати достовірну потребу. Далі, я, керівник, маю написати цей список. Ви кажете, що ви бачите, що зараз раціонально оце придбати. Але якщо ви посадова особа, ви, я, хтось, да? І я посадова особа, і я буду звертатися за бюджетними грошима, а бюджетні гроші мають бути витрачені економно, раціонально, а не просто як батьки щось там зробили і ладно, да? Натягнули потолок з дірьом, або пусть висить. А з бюджетними коштами так не можна. Можна в суд потрапити, правильно? Тому тут потрібні стандарти і нормативи. І в цьому документі є додаток номер 2. І в ньому усі переліки затверджені МОН. Беріть додаток 2 і вивчайте. Там все, про що ви говорили, да, що є нормативи для оснащення кабінету фізики, математики і так далі. Додатки в мене роздруковували, вони будуть в інтернеті, на Фейсбуці, ми їх викладемо на отдельним постом, там будуть посилання на... щоб можна ви там пошту писали? На пошту можна. Я вам скажу, що в ваших роздатках є всі електронні адреси. Я зроблю так, всі, хто зазначив свою електронну адресу, я всім скину цей документ. Згода? Там багато документів, ми насправді... Те, що батьки самі купляють мило до класу, тому що є колдова. Одна пляшка рідкого мила на місяць вистачає і не знов питання. Як вони кажуть багато, а вони показали документ, в якому написано, що багато? Де Санпін, де чітко розписано. В Санпіні не розписано? В Санпіні не розписано. Не розписано, але є. Там написано, що має бути чітко. Де чітко розписано, скільки там. Якщо ви маєте такий договір, я прошу, договір розписано. Ми його шукаємо. Є наказ управління освіти, вони затвердили міські норми витрати миючого дезінфікуючого, це було 3 місяці назад. Я маю надію, що на наступний рік вони будуть закладати дезінфекцію і миюче для закладів освіти вже по цим нормам. Тобто, як вони їх шукали, це інше питання, але ці норми вони розробили. І зараз привозять нормально. Я вас вітаю, горожани. Знаєте, з чим я вас? Просто вивчаю. Наприклад, у конкретному класі можуть батьки купити ще мило, якщо нам звичайно... За законом ні. А як робити? Вчитель іде до завхоза, завхоз іде до директора, директор іде пише до управління освіти. Мила не вистачає, стандарти ваші неправильні, перепишіть стандарти. Якщо стандарти затверджені на місцевому рівні, то переписати.
викликати їх, це швидка справа. Просто, знову ж таки, якщо ми звернемося, то це буде зроблено. Якщо ми не звернемося, ми будемо носити мило. От два шляхи у нас. Я не буду. Можна ще? А як боротися з таким от фактом? Ми всі розуміємо, що от, якщо школи нема, дітки не будуть на вулиці сидіти, так? Але якщо комп'ютерний клас повністю не освіщений. Я вибачаю, давайте питання ми все ж таки будемо записувати, і потім ми пройдемо семінар, а хто залишиться з питаннями, тому що далеко добираються людям. Давайте так. По суті, можна задати питання, а якщо є якісь такі більш глобальні, давайте ми їх потім поспілкуємося і обговоримо. Тобто такі норми мають писати місцеві органи самоврядування. Ваші 3 місяці назад написали, молодці. Тепер за цими нормами живете. Не подобається норми, пишіть їм, вони мають їх змінювати. Декілька слів про подарунки вчителям. Подарунки вчителям – це теж те, що я маю право робити. Хочу – подарувала вчителю, не хочу – не подарувала. Тобто це вже вибір мене як особистості. Але є обмеження, можете подивитися статтю 23 закону про запобігання корупції. Там мова йде про подарунки, які отримують особи, що надають публічні послуги, публічні, да. Так. Вчителі, медики, там, нотаріуси. Да. Цікаво, що там вчителі саме, там так, як перелік в нормативних актах надається, пишуть через кого, пишуть, потім та інше. От вчителі там в іншому, але це є особи, які надають публічні послуги. Там межа така вказана, корупційна. Особа, яка надає публічні послуги, вона може максимум за раз взяти на 1700. Це у нас прожитковий мінімум. Так, прожитковий мінімум на сьогодні такий. А за рік? Ну, взяти подарунок. Це не хабар. Ні, це не хабар. Це подарунок. А за рік може взяти на суму подарунків, взяти, а не просто взяти 2 рази по 1700. Тобто за рік, якщо вчитель отримав подарунків на 3000, це не є корупція. Ну, я сама відмовилася від подарунків, тому що на сьогодні така ситуація, мені здається, що треба на якийсь час взагалі від них відмовитися. Ну, а потім, можливо, ми не повернемося. До речі, моя мама вчитель, і вона дуже не любить все це. І я, коли була вчителем, я не казала, коли в мене день народження. Складові фонди навчального закладу. Ми про це вже поговорили, тепер до цього прийшли. Так? Ось вони потреби достовірні. Наприклад, на 5 мільйонів написав керівник за тими переліками, все чесно. Державний бюджет піде на ту частину, яка є зарплата педагогічним керівникам, а також окремі дотації. Цільові. Наприклад, на автобуси давали, наприклад, на комп'ютери якісь давали. В цьому році в інтернеті проскакує періодично така інформація, що не тільки на зарплати, але на якісь освітні додаткові потреби. Місцевий бюджет, і це тепер прописано чітко в новому законі про освіту, має покривати господарські потреби, утримувати будівлю і забезпечувати потреби поточні господарські. І отой малесенький шматочок, тут він зелененький, це те, на що не вистачило. Я вам скажу, що керівники відразу не пишуть на 5 мільйонів. Психологічна у них оця межа. Ну, от моя, в моїй школі директор, вона з кожним роком все більше пише. А коли починає більше писати і дають, тоді починаєш розуміти, коли є результати. Пишеш ще більше, так? А таких випадків от був один, що сів директор і написав на 5 мільйонів відразу. І не отримав, звісно, 5 мільйонів. Оцей маленький шматочок має дофінансуватися за рахунок власних надходжень навчального закладу. Також цікавий момент, який, що надходження за 13 статтею бюджетного кодексу є різні. Не можна сприймати благодійні внески як один напрямок, який йде на дофінансування. Там їх декілька цих напрямків. І там є і спонсори також в тому шматочку зелененькому. Ще цікаво, що не можна благодійників сприймати саме як батьків.
якщо я захочу, я можу взяти вашого закладу реєстраційний рахунок і покласти туди гроші. Я можу це зробити? Можу. Я мати учнів? Ні. У нас оце зрослося, да? От батько, благодійник, це треба розірвати назавжди. Ви є батько окремо і ви є благодійник окремо. Зліва там у нас те, що до спецфонду надходить, ну, зліва, ліворуч внизу. Це те, що може заробити школа чи садочок, про це ми вже говорили. Оренда так само там є, якщо бачите. І справа це те, що садочок, школа можуть отримати просто як подаруночок. І один з шматочків – це благодійний внесок. Подивіть, зверніть увагу, що благодійні внески – це малесенький шматочок у великій махіні фінансування. І як я вже вам казала, у нас в Житомирі це виходить 2-3% від загального бюджету. У вас, я думаю, щось подібне. Да, спонсори на цільові заходи. Я думаю, що депутатські так звані кошти, це поки що це в розробці. Да, я думаю, що депутатські кошти мають заходити як на цільові заходи. В бюджетному кодексі навіть немає терміну спонсор. Я написала його, ну, просто щоб було зрозуміло. Там це називається фізичні, юридичні особи, бюджетні і так далі. От, мабуть, це туди будуть іти депутатські кошти. Благодійник бенефіціар. Бенефіціар – це той, хто отримує благодійну допомогу. Так, такий термін введений в законі про благодійну діяльність. На що напрямлений цей слайд? На те, щоб ми чітко зрозуміли, що благодійником первісним є фізична особа, яка прийняла рішення надати якусь допомогу комусь. У батьків це не зовсім в голові чітко, ну, прописано. Батько має себе відчувати як фізичну особу, не як особу, яка є частиною колективу, не як голову чи не голову, казначея чи не казначея. Я просто Наталя Слободянюк, якщо захочу, я маю можливість надати благодійну допомогу. І бенефіціаром, цікаво, є саме заклад. Чому заклад? Тому що ось тут, ну, в великій рамці ви там побачите благодійний фонд. Іноді, коли батьки надають гроші в благодійний фонд, вони думають, ну, якщо батько починає думати, він починає розуміти правильно, бо це логічно прописано в законі. Але коли не думаєш, чи віддаєш, да, то потім звіт з фонду питаєш, чи з комітету батьківського, нібито комітет батьківський є бенефіціаром. Комітет, зверніть увагу, його взагалі тут немає. Якщо прочитати уважно, здається, це там чи третя, перша, мабуть, стаття закону про благодійну діяльність, там написано, що благодійником є фізична або юридична особа. Тобто або просто я, або моя фірма, яку я представляю. Батьківський комітет – це є громадське формування, ніде не зареєстровані, ні ніде, а де вони реєструються? Ну, громадське об'єднання, батьківське, громадське організація. Що? Кошти ці благодійні, хто має знімати? Там написано знімати? Ну так, з рахунку знімати. Як розказуєш. З якого? От, допустим, благодійник вніс гроші, кошти. На рахунок благодійного фонду? Хто має їх знімати? На рахунок благодійного фонду? Я не поступила, я буду взагалі, на що ти перевезли? На спецрахунок? Є юрист, ні. Розділіть, тому що... Дивіться, хто їх має знімати? Тут благодійний фонд... Директор якраз каже, що немає. Тут термін благодійний фонд використовується у тому розумінні, в якому... Я зрозуміла, скажіть, будь ласка, що ви кажете, чи немає права там, да? Ні, от, мабуть, там, ви не зрозуміли. Немає права. Ну хто ж їх тоді повинен знімати? Звідки зняти? З рахунку. Його може і не можна зняти, його може використати з рахунку закладу освіти. Хто його має використати? Директор бухгалтерії. Директор взагалі, кажуть, не касається. Ну так кажуть, вони багато чого кажуть. Ні, подожди, стоп. Потрібно розбиратися в документації. Стоп. Якщо вони зайшли на рахунок, вони або цільові внески, вони повинні бути на м'ячі використані, якщо на м'ячі передавали. Або якщо вони не цільові, заклад їх може використати на своє усмотрення. Ви не зрозуміли, є рахунок. Какой
рахунок. Я думаю, що школа немає, рахунок. Рахунок, який рахунок? Я можу не зрозуміти. Стоп. Секундочку. Рахунок. Ще раз, секундочку. Є рахунок у управління, у нас є централізована бухгалтерія, вона має один розрахунковий рахунок, куди вноситься офіційні благотворительні взноси. Якщо ми говоримо про цей рахунок, то тоді розпорядником є управління, і воно знімає, грубо сказати, воно тратить ці гроші. Добре, а скільки з тих коштів йде до школи? В смысле сколько? Если у вас целевое назначение на эту школу, то все деньги пойдут на эту школу. Не пойдут все. Почему это? Да, не пойдут. У вас целевое назначение. Согласно закону, есть целевое назначение. Если не копейки. Ну кто вам сказал, что это честно разговаривать? Целевое назначение. Порвали трубы. Нет, давайте мы... Это інше питання. Це не питання. Ми зараз розповідаємо, як відповідно до законодавства це проводити. А яким чином ремонтувати трубу, це інше трошки питання. Заклали там 10 метрів, 20 метрів зміту. Але ви порвали 30 метрів. На цю а де був директор відділу освіти, що у них порвали трубу? Як це не може? Вони повинні займатися цими питаннями. А коли у них труба 50 років там лежить, вони ж не знають, що у них була там труба. Кошторик закладаються аварійні роботи. Тише. Ні, вони просто закладаються. Певна сума. В кошторисі моєї школи я бачила суму 50 тисяч гривень. 50. Це мелочі, якщо більша. Ні, не мелочі. Це аварійні роботи. В наших школах цього року це було десь 9600. 9600. Але цього мало. Давайте разом робити, давайте разом працювати на те, щоб це було 50, хоча б 50 тисяч. Ні, ну ви розумієте, ну пішов снігопад. Ну, для того, щоб взяти трактор, мені треба, вибачте, йти в бухгалтерію, щоб вони... Ми зараз не можемо роздивитися. Давайте ми з вами поспілкуємось потім, тому що... Є з механізму, але це дуже круто, ми про це отдельно розкажемо. Друзі, давайте з вами розрізняти, друзі, алло, ви записували, тепер послухайте відповідь. В чому зараз проблема, наскільки я розумію? Ми не можемо з вами розділити в голові те, що ми маємо на сьогодні і робимо сьогодні, і те, куди ми рухаємося разом. Я розказую, куди ми маємо рухатися. А ви знаєте, як є сьогодні, і мені цікаво у вас дізнатися, як є сьогодні. А потім, якщо у нас буде налагоджена ефективна комунікація, ми разом зможемо якось просуватися у той бік, розумієте? Я знаю, що якщо сьогодні у вас рвануть труби, ви візьмете готівку з батьків. І вас ніхто не покарає за це. І у вас не буде складений акт дефектний, і немає у вас ніяких, там, можливо, аварійних робіт закладених кошторис. Але я ж не кажу про сьогодні. Сьогодні у вас немає грошей на рахунку, немає свого індивідуального бухгалтера. А я кажу про те, що ми кудись хочемо рухатися, чи ми хочемо завжди за батьківські гроші ремонтувати ці труби. Це таке, ну, дуже, ну, популярне питання, да? Що робити керівнику, якщо рвануло труби. Ну що, дзвонити батькам. Батьки ж відповідають за труби в школі чи в садочку. Іншого в нас немає. Упрацнення централізованої бухгалтерії, перевод на конкретне фінансування, що до цього розсматриває законом образування в новій школі. Ми з вами розділяємо, да? Що написано в законодавстві, якісь ідеї, це не те, що в законодавстві, а ми можемо щось придумати саме. Ні, закон об образованні іменно і... Управління, поэтому давайте мы потом рассмотрим, а будем идти потихонечку по плану. Завершимо з цим слайдом. Ми будемо з депутатами працювати. Я маю себе сприймати як фізичну особу, яка свої власні кошти надає на благодійну діяльність. А той, хто бере, це є навчальний заклад. Яким шляхом я надаю цю допомогу, це інша справа. Я можу сама особисто покласти на рахунок. А можу скористатися послугами когось, хто займається збором і розподілом благодійної допомоги. Є таке поняття в законі про благодійну діяльність, це 7 стаття цього закону – публічний збір. Можна здійснювати публічний збір. Наприклад, я хочу допомагати школі своїй, хочу здійснювати публічний збір.
Я приходжу до директора, запитую, де у вас список потреб, що вам треба. Давайте я з вами укладаю договір про те, на що я буду збирати гроші, яка моя відповідальність. Я беру урночку, йду на тротуарчик і збираю гроші в урночку, в шляпочку. Не під час батьківських зборів. Жебракування у нас противозаконно. А чим відрічається в такому случае жебракування? У мене благодійно. Будь ласка, давайте по одному питанню. Ні. Благодійно діяльність. У мене є договір з бенефіціаром. Я особа, якщо в мене є договір, я не жебрак, я особа, яка здійснює публічний збір. І поліцейський мене не буде забирати, точно. У вас що, не ходять в кухні, не ходять по горах? Ходять. Вони купили просто документами, вони давали повний пакет документів. Чому вони збирають гроші? Ви коли даєте перший раз почути для зрозуміння важко. Але потім як починати жити за законом, то все нормально було. Люди з кухнями показують гроші, що в них є договір вже збирання. Віталій. Давайте, це якщо таке важливе питання по збору, будь ласка, його запишіть. Давайте ми все ж таки семінар доведемо до кінця, потім всі питання, хто захоче, залишимось і трошки поспілкуємося. Публічний збір – це збір за законом про благодійну діяльність серед невизначеного кола осіб. Якщо ви потрапляєте на територію навчального закладу, ви відразу обмежуєте коло осіб. Це будуть не невизначені кола, а коло батьків, учнів чи вихованців цього закладу. Тому на території навчального закладу це є нелегальний збір, якби навіть... Це кримінальна відповідальність. Так. І тоді має забрати поліцейський. Правильно. От як тільки починають деньги, родительський комітет збирає. Пожалуйста, поліцейський, забирайте родительський комітет. От це буде правильно. Група фізичних осіб. Благодійну діяльність. Давайте послухаємо спікера, який приїхав. Я вибачаюсь, давайте все ж таки, ми семінар доведемо до кінця, а всі питання, я кажу, хто захоче, залишимося і поспілкуємося. Ми можемо кричати, що це неправильно, це незаконно, але для цього потрібно принаймні почитати ці закони і спробувати їх зрозуміти. Я впевнений, що Наталя Слободенюк зробила набагато, прочитала і зробила набагато більше, і спілкувалась не тільки з житомирянами, а... Група фізичних осіб. Батько може з групою інших батьків надавати благодійну діяльність, і така можливість прописана в Цивільному кодексі. Це є, розумієте, в документах написано, це можна, але треба за процедурою певною це робити. І третє, юридична особа. Я можу через юридичну особу надати допомогу. Якщо я знаю, що я сама дам 100 гривень, а благодійний фонд закумулює ці гроші і зробить щось велике для мого закладу, я можу скористуватися послугами фонду. Але якщо ми говоримо про ті фонди, які на сьогодні існують при закладах, то навіть якщо вони зареєстровані, то вони здійснюють нелегальну діяльність благодійну, яка ознака? Вони закуповують господарські товари. Тобто це просто відволікає батьків. Да? У нас нібито офіційний фонд, насправді цей фонд закуповує все те саме, що закуповують банківські комітети. Ми звіряли ці списки облікованих товарів, які надаються як благодійна допомога. Тому я так розумію, що є також такі думки часто, що треба заборонити фонди. Фонди не можна заборонити. Просто я як громадянин маю зрозуміти, що маленький фондик при закладі, такий особистий міні, да, кишеньковий такий, він не буде працювати в правильному розумінні як фонд. А якщо у вас в місті хтось організує справжній фонд, який опікується освітою, так, то я би сходила на збори, подивилася, я би поклала туди гроші. Фонд чим цікавий? Тим, що учасники можуть не надавати допомогу, надавати і не надавати. А неучасники фонду також можуть надавати допомогу. Тобто, щоб мені зробити внесок, мені не треба бути учасником фонду. Фонд – це гарна ідея, тільки її треба в законному руслі використовувати. Фірма-спонсор, ми казали, ендовмент фонд – це коли лежать гроші, а використовуються лише відсотки.
Це дуже цікавий напрямок, але він у нас на нульовому рівні розвитку на сьогодні. Так. Але зверніть увагу, що така можливість є в законі про благодійну діяльність. Може хтось з вас такий фонд організує цікавий. Складання кошторису. Ще раз закріпляємо. Да? Складається за нормативами достовірна потреба. На її основі працівники, які мають такі повноваження, складають документ, його підписує бухгалтер, який складав, чи фінансист, підписує керівник закладу, для якого складався документ. Якщо, ну, тобто бухгалтер буде чи централізованою бухгалтерією, чи індивідуальною, неважливо. Важливо, що там буде підпис керівника і що це буде індивідуально для закладу кошторис. Далі складається зведений кошторис, а по ньому пишеться бюджетний запит. Бюджетний запит – це просто управління освіти просить гроші на все, на всі заклади свої відразу. Тут багато, ну така у нас в інтернеті пішла помилка якась тотальна, да? Багато хто з батьків пише запити, надайте бюджетний запит садочку номер 1027. Бюджетний запит для окремого навчального закладу не складається, це зведений документ. Якщо ви хочете знати про фінансування свого закладу, ви маєте запитувати проєкт кошторису або потреби. Да? Тобто потреба – це шматочок проєкту. Батькам навіть краще просто потреби. Потреби, ви бачите, що просив керівник. Якщо він не просив парти, то чому він звертається до вас, не зрозуміло. І запитуєте кошторис з розрахунком. І в розрахунку до кошторису ви побачите, що з бюджету планується надати. Цікавий документ – уточнений кошторис. За кошторисом має обов'язково складатися план асигнувань, тобто план помісячний, як мають надходити гроші. А далі тут касові видатки, тобто реальні ну, виділені кошти помісячно. Касові видатки у нас називається картка аналітичного обліку, такий документ. У нас ну, є такий як там, пам'ятка для батьків, щоб розібратися в цих назвах документів. І уточнений кошторис – по результатах року вносяться зміни, ну, взагалі вони вносяться протягом року, але можна наприкінці року, по результатам всього року, подивитися кошторис уже зі змінами протягом року. Зрозуміло, що напланували одне, а уточнений кошторис буде відрізнятися. Благодійний внесок, ще раз згадуємо, да, він надається на потреби недофінансовані. І благодійні внески ви можете знайти, якщо їх правильно облікували, ви можете знайти саме в уточненому кошторисі. Тому що в кошторисі, звісно, їх ніхто не буде планувати. А коли вони вже зібрані, наприкінці року вони вносяться, і для надходження благодійних внесків є свій особистий код надходження. Я в Житомирі зіштовхнулася з тим, що благодійні внески надходять не, ну як, з бухгалтерії надають відповідь, що на 150 тисяч надійшло товарів, а до кошторису внесено 25 тисяч, і вони внесені не за тим кодом надходжень, а за іншим. Тобто зараз, оскільки ми не цікавимося, то там ну, пишеться щось. Зазвичай, скоріш за все, там просто нулі і все. Ну, подарунок це буде, він має попасти в уточнений кошторис, але понад потреби. Подарунок закладу. Закладу, так. Да. Подарунки вчителям це інше. Подарунок закладу це понад потреби, благодійна допомога. А бухгалтері не можуть же приймати, вони можуть хто-либо казати, можуть писати що-либо там. А, пишуть. Я не можу такого. Я вам, дадите почту, я вам вийшли документ, посмотрите. Можна запитати, як правильно оформити подарунок? Ну, як, тут зараз буде слайд, а слайди складені по цих додатках. Ну, там є додатки, є така детальна форма, а тут зараз ми подивимось. Чи я можу вплинути? Ми батькам пояснюємо, ну, що вони можуть зробити, щоб благодійна допомога була надана законно. Ну, ще раз закріплюємо, так? Не сам несу, а ставлю питання директору, що треба, і покажіть затверджений список, чи дійсно це треба. Тому що усно директор також може. Ну, до речі, я взагалі не вважаю, як можливо дехто вважає, що всі директорі там погані, що вони там вори якісь там і так далі. Я знаю людей, які
действительно стараются для своей школы, они хорошие, но просто они живут как все, понимаете? Ну, вот такие вот обстоятельства у нас сложились, да. Але треба об'єднуватися і в руслі одного рухатися. Список потреб запитати, якщо ви даєте грошовий внесок, ви маєте отримати назад якийсь папірець, де написано, що це саме Света Іванова зробила внесок, і який за розміром внесок. Ну, зрозуміло, що внески однакові, це є ознака недобровільності, це ви розумієте, навіть обговорювати не треба. Поставити власний підпис. Да. Тобто, якщо грошовий, то це квитанція у відповідь. Якщо ви надаєте товар, то має складатися акт прийняття передачі, в якому має стояти ваш підпис. Якщо я дала 1 гривню на шматок крейди, я маю поставити підпис поряд Наталі Слободінюк, 1 гривня і мій підпис. Не може голова батьківського комітету бути благодійником замість мене. Я дала гроші, зараз це така поширена помилка, що в актах прийняття передачі вже підписується інша сторона, надаючи допомогу, але це член батьківського комітету, який не свої кошти він не віддавав на допомогу. І тепер можна, да, слідуючий там. Договір, це акт прийняття передачі. Одна сторона – це заклад, який приймає, інша сторона – це благодійник чи благодійники, всі виписуються, 30 батьків, якщо все добровільно, і всі 30 по 50 вперед пишіть, а ми потім з таким документом кудись підемо і запитаємо, чи можна сказати, що це добровільна діяльність. Який саме товар, інвентарний номер, якщо це цінний, малоцінний товар, буде присвоюватися, вартість, сума і ті представники. Комісія – це представники закладу, який приймає допомогу. Наступний, так? Все ми тут сказали. Ага, договір пожертви. Керівник склав потреби, частина з бюджету, залишається недофінансоване, шматочок основна діяльність, на цей шматочок йдуть благодійні внески. От тут, от тут от, благодійник може обирати. Якщо на стенді інформаційному, на вебсайті написано, що потрібен комп'ютер, проєктор і там бревно в спортзал, я можу обирати між комп'ютером, проєктором і бревном. Або просто дати гроші і сказати, ти керівник, що тобі треба, ти і купуй. Ви зрозуміли, да? Свобода в мене вибору є, але вона в межах отого недофінансованого списку основних потреб. Можна ще один момент цікавий обмалювати. Якщо набувачем допомоги буде управління освіти, яке відповідає за ремонти також капітальні, поточні будівель, то я можу і управлінню освіти зробити благодійний внесок, і вони зможуть на ремонт використати ці гроші. Але не заклад, не директор, який відповідає за освітню діяльність. Також таке, коли починаєш розуміти, все ясно, понятно і правильно. Да? Є управління, яке відповідає за утримання господарське, вони роблять ремонти, я роблю благодійний внесок, це їх основна діяльність. Я роблю внесок, хай ремонтують. Якщо я роблю внесок на школу, це має основна діяльність закладу, тобто виховна і навчальна. По-перше, договір пожертви прописаний в нормативній базі в Цивільному кодексі. По-друге, він двосторонній. Там буде у вас той, хто бере допомогу, той, хто передає. І по-третє, в ньому прописується, на що саме, та телевізор, комп'ютер чи бревно, якщо я хочу цей договір укласти, я його укладаю з директором закладу. Я хочу, щоб на бревно. Взагалі, навіщо він потрібен? Ну, за великим рахунком, можливо, і не потрібен. Але ми часто стикаємося з ситуацією, коли батьки щось покупають для класної кімнати, а потім їм не віддають, кажуть, це вже класа. Да? Дуже поширена така ситуація. Батьки дуже недовольні цим. І їм просто для того, щоб вони заспокоїлися, можна пояснити, що Цивільний кодекс надає їм право закріпити оцей напрямок бажаний благодійником. Причому можна прописати навіть там відсоток, якщо я дала гроші на бревно, а керівник купив комп'ютер, я можу чи забрати свої кошти, чи навіть за якийсь відсоток взяти з закладу за законом, за те, що мої права благодійника були порушені. Я думаю, що такий
договір не буде дуже поширений, але він має складатися. Нехай вони не приходять. Ми ж робили ремонт, а вони приходять в свою. От мені не цікавить оця. Це також тому, що батьки думають, що це їхня класна кімната. Як, якщо батьки заповнують, якщо щось зробили, і от такий договір уклали, це... Це комунальне майно. Не можуть батьки робити договір. Дивіться, з директором договір закладу навчально-виховному надати благодійний внесок на ремонт не можна за законом. Я, наприклад, телевізор. Якщо я напишу, що це телевізор, буде дивитися тільки оці діти, мабуть, директор буде виносити телевізор на той один рік. Все можна довести до такої ситуації. Що можливо? Договір пожертвувати? Я зрозуміла. Я просто пояснюю, що якщо за законом телевізор так подарувати, можна обмежити висловлення. Ми можемо якщо застосовується. Можна це зробити і усно, але якщо батьки вважають за необхідне, можливо, якісь там відносини на такі. Договір про спільну благодійну діяльність. Якщо батьків, я не буду казати 30, я скажу троє. Хай їх буде троє, тому що це благодійна діяльність. І вони вирішили разом купити щось для закладу. Наприклад, один дав 1000 гривень, другий дав 500, а третій 30. Вони все це домовилися, будемо от, скинемося ось так і щось купуємо. Але іти і підписувати акт прийняття передачі кожен раз всі троє не хочуть. Вони можуть скласти договір про спільну благодійну діяльність також за цивільним кодексом. В цьому порядку є додаток, в якому він ретельно прописаний, це договір, як приклад. Ви можете його, до речі, змінювати, це просто приклад. І в цьому договорі прописується, що нас троє, Іванов, Петров, Сідоров, а Іванов буде наші інтереси там, збирати гроші, витрачати і укладати договір з директором, передавати директору. І також це право. Якщо батьків 30, ну, я взагалі вважаю, що коли в нас буде розвинена благодійна діяльність, то ці колективні, коли всі 30 скидаються, це все відійде в минуле. Чому такий договір обов'язково повинен бути? От дивіться, також такий тонкий момент. Чи потрібно складати договір про спільну діяльність, якщо ви купуєте подарунок дітям на Новий рік? Ні, це потреба дітей. Не треба. А в чому різниця? Тому що це потреба дітей. Ні. Це не благодійне. А навіщо, ну, тут такий момент, ми можемо казати, так, треба по закону. Ми зняли вже комунали, ми вже поміли. Ну чому не треба таке складати, коли банани купуємо дітям, а треба... Нецільове витратення коштів. Дивіться, благодійний внесок... Вона не скушала і ні, та телевізор розстається. Благодійний внесок має бути облікований. У нас є закон про бухгалтерський облік, там є стаття 9. І в статті 9 написано, що коли ви складаєте документ, приймаєте щось від когось, там чітко має бути вказана особа. Якщо ви купуєте банани, ви один з одним домовилися, ви не є якісь, ну, представники бюджетних установ. А якщо це для бюджетної установи благодійний внесок, установа має скласти, не ви, установа має в документі написати, хто надав благодійний внесок. Тому там має стояти ваш підпис. Тобто ще один цікавий такий нюанс. Батьки іноді думають, що правильна процедура – це їх проблема. Це проблема керівників і органів місцевого самоврядування. Батькам просто директор має сказати, ось вам так список з
спочатку ось така форма договору, ось така форма договору пожертви, будь ласка, хочете так, хочете так. Все. Ви не маєте знати законодавство. Це все має забезпечити керівник бюджетної установи. Ну, це просто приклад. Ви вже всі знаєте, що керівник має звітувати і має оприлюднювати всю інформацію щодо фінансування заходу. І що цікаво, тепер в новому законі про освіту ця норма прописана. Пряма дія іменно закону тепер є, а не підзаконних актів. У нас в Житомирі, в принципі, такий рух вже пішов малесенький, і це один з садочків, от така, ну, не найгірший варіант, скажімо, так? Ви бачите витяг з кошторису, бачите реквізити рахунку спеціального фонду і бачите інформацію праворуч внизу. Інформацію щодо надходження, обсягу надходження бюджетних я можу оставити там. Так, буде. Ми випадемо. Ну, от вам, я разом так, з документом я на електронку тоді перешлю презентацію. Як працювати з батьками? Часто у нас говорять, що мама на зборах побула і розказує. Я прийшла, я батькам сказала, що гроші є, вони усі кричали, і тобі що там складно і так далі. Да? Як з ними працювати? Пояснювати, що треба по закону, не треба. Треба розказувати якісь маленькі досягнення, якісь приклади наводити. Наприклад, коли вже ви від завідуючої добилися, щоб вивішено це було, далі ви можете підвести свою подругу і показати, дивись, Света, 8 мільйонів прийшло на садик, 11 тисяч від родителей, і за ці гроші ремонтували кабінет бухгалтера. Це те, що там написано. И у Светы что-то отложится, понимаете? А в следующий раз она только по привычке начнет что-то говорить. А вы, Света, ты помнишь вот то? 8 миллионов, дверь за 11 тысяч. Второй, третий раз, четвертый, на пятый раз Света станет рядом с вами, помолчит, а на шестой она будет вместе с вами отставить законную благотворительную деятельность. Тобто працювати з батьками, своїми колегами треба, ну, з великим терпінням. Вони люди, вони також в системі відносин, і їм важкувато перебудуватися. Пластиночка гліцесія. Це приклад по моїй школі, 15-17 рік, просто подивимось на ті числа, які виділені. Потреба 22-10 – це товари, 22-40 – це послуги, ви знаєте, да? Керівник закладу запросив в 15-му році 23 тисячі на школу, 1000 учнів на рік, на всі поточні товари. 23 тисячі. Що на них можна купити? 22 на краски, да? Там, так, условно. Дивіться, 17-й рік, що просить директор? Два роки пройшло. В 16-му також там 150, здається, було. Декілька, скільки там, раз 7, да, виросла потреба. Пожалуйста, я думаю, що в цьому году буде ще більше, на 18-й год. І задовольнили, так? В 16-му році дали більше, ніж попросили. А відмовити не можуть по причині, немає на даний момент бюджетних коштів. Можуть, а тут вступають дію батьки. Ага. І що ми можемо зробити? Багато чого. От останні слайди, ми вже будемо думати. Зверніть увагу, нам говорили, що коштів не дають. Коли я порівняла потреби і кошторис 15-го року, що я побачила? Що директор попросив за кодом 22-10 23 тисячі, а дали йому протягом року 73. І навіть пообіцяли в кошторисі 63. В три рази більше. Коштів не дають. Дали в три рази більше, в чотири. Дивіться. А вони кажуть, що коштів не дають. Тепер дивіться, потреби 17 рік. 193 попросив керівник, а йому в кошторисі менше дали. Диви. Не дали всі кошти, що просив. Ви думаєте, вона дуже розстроєна, засмучена? Порівняємо, 15-й рік дали 70, а зараз 140, два рази більше, але ж дали менше, ніж просила. То що, не треба просити?
Коли дитина щось хоче, вона не просить у вас. Вона буде просити, поки ви не дасте. Давайте. Ну, того, є чи ні? 31-30 год – це капітальні ремонти. 400 тисяч просив керівник 15-го року. Зараз він просить 6,5 мільйонів. І здається, їх всі дадуть. Ну, половину точно. Ну, ще не знаю, не робила запит. Скільки але... разів ми можемо просити? Виділення бюджету. Кожен місяць збирається міськрада і вносить поправки до бюджету. Кожен місяць. Кожен місяць. Кожен місяць. Вони виставляються на сайті. Якщо є перевиконання бюджету, то вони перерозподіляють ці гроші, в тому числі батьки. Якщо будуть настойчиво просити, то ці гроші можуть піти саме на ваш заклад, на потреби лише. Вашу ну, тут, там скажіть, багато дітей. Що значить просити після 25-го числа? Це про що ми розмовляємо? Про те, що директор може прописати ці потреби, але ми реально розуміємо, що їм дуже важко зробити так, щоб їх дали. Але коли батьки їдуть в управління освіти, колективне звернення, пишуть петиції, працюють в робочих групах, вивчають законодавство і потім по пунктам доводять, що це повинно виконуватись, то ці гроші виділяють. Я ж не скажу. Скільки треба? 100 родителей? 500. Минулого року, коли я прийшов з текстом петиції в нашу школу, мені сказали, що нічого у вас не вийде. В цьому році мені ні в нашій, ні в інших школах цього не розповідають. Так, 20 мільйонів для, ну, для нашого міста – це невелика сума, це цього не вистачає, але це було перший раз Рок. За останні, не знаю, десятиліття, як я розумію, коли виділили хоч якісь кошти саме на господарське утримання закладів. Тому що це, ну, я ж кажу, не зарплати, не ЖКХ, а саме миюча, дезінфекція, там, ну, мел, да, там, на аптечки дали, ну, тобто, цього мало, але його дали. Це рішення, я вибачаю, приймають депутати, бо це ви депутати. За бюджет голосують депутати, звичайно. Так, можливо, уявіть собі, у нас скільки там шкіл, більше 100, так? Батьки з кожної школи, так, підуть до управління освіти і почнуть їх Да. Нормально, уявіть, так і треба. Якщо... А якби депутати мали зв'язки із своїм округом, з батьками свого округу, і це була ініціатива депутатська, правильно? Так ми можемо не обов'язково депутат може депутата зробити депутатський запрос. З депутатами сьогодні така ситуація, що ви, мабуть, вже бачите, що батьки не зовсім розуміються на всіх справах, да? Керівники не зовсім розуміються, депутати так само не зовсім розуміють свої повноваження, обов'язки. Сьогодні депутати працюють як такі, ну, діди морози. А насправді вони мають розподіляти та контролювати раціональний розподіл бюджетних коштів. Вони, якщо батьки якогось закладу звернулися, ну, я вам скажу, що у нас зараз, про це мова зараз, назад на те. Так, можливо, нехай до депутатів звертають. Хто? Ну, я уявлю, можна, можна. Так, батьки. Кожен має звернутися до депутатів. Це право кожного. Звісно, можна. Може, від депутатів, може, від директорів, до всіх. Але і кожен має право звернутися куди-то. Все, я прошу. Зверніть увагу на правий куточок внизу. Правий куточок внизу. Шановні батьки, слухачі, да. Керівник просить 6,5 мільйонів, кошторисом прописано, ну, скажімо, 0, так? Така ситуація у нас сьогодні в Житомирі. Якщо за кодами 2210, 2240, це є поточні потреби, кошторисом відразу передбачена якась солідна сума, то капітальні видатки у нас з кошторисом не плануються взагалі. Гроші ось другий рік, як з'явилися, гарні гроші, вони виділяються, дійсно великі ремонтні роботи проводяться на великі, бачите, да, суми великі. Але вони не плануються. І відбувається саме така штука.
В кошторис мені директор попросив, в кошторис ми нічого не заклали. Потім приходить або директор, або батьки, або депутат, до якого звернулися батьки, з голосу вносить предложення. Пропозицію. Да. Пропозицію, давайте це профінансуємо. А депутати, які, ну, це ж освіта, добре, хай буде там підлога якась нова, дерев'яна, і все. І все голосується, оскільки ще не 100 закладів прийшло. Да, така? Тобто вже хтось пішов, і зараз така ситуація, що приходять з голосу, вносять, депутати, ладно, хай буде це ж освіта. На постійних комісіях розглядають, а потім виносять на сесію і голосують. Да. І потім в уточненому кошторисі з'являється, що виділені кошти. Який тут нюанс не дуже гарний? Якщо з голоса це внесено, не заплановано, то не складаються, не планується капітальна ця робота. Тобто, а планування – це розрахунки, які можна перевірити, там, забракувати і так далі. Да? Тобто, це дуже великий, така ситуація, дуже великий ризик для корупційних дій. Майте це на увазі. Давайте ми зараз все ж таки дійдемо до кінця і потім поспілкуємося. Управління комунальним закладом. Це про що слайд? Про те, що у нас батьківський комітет – орган громадського, громадське формування, да? Орган громадського самоврядування. І благодійна організація – це ось так щось в одне злилося. Треба розділити благодійну діяльність і громадську діяльність. У нас є окремо закон про благодійні організації і благодійну діяльність, є окремо закон про громадські організації. І це різні види роботи. Є також, до речі, поширена така ситуація, я так бачу, що десь на півдні я чую таке, що утворюються не благодійні фонди при закладі, батьки утворюють, а громадську організацію, закуповують ті самі товари і дають позичку. Ставлять на позабалансовий рахунок, або просто як позичка і майно нібито громадської організації знаходиться в закладі, не поставлене на баланс. Це, звісно, порушення. На позаоблік не можна ставити в бюджетній установі товари, які використовуються. І громадська організація в цьому випадку веде себе як благодійна організація. Тільки благодійна мала б передати правильно товар, а ця не передає. Вона каже, це в наше майно, користуйтесь, будь ласка. Вот если бы несла компьютер, пускай пользуется на время мое, это же нельзя? Нет. Нет. Нет, воно має бути поставлено на баланс і залишатися в школі. Якщо хочете, напишіть договір пожертви. Але стояти просто, ну, вночі... На время, разве нельзя? На время учебы моего ребенка. Я хочу, щоб, допустим, телевізор больших стояв. Я думаю, що договір пожертви можливо. А тимчасове користування? Воно там обмежене якимось часом чи як? Ну, якось ставлять не на облік, а якось оформлюють. У нас таке є в школі. Так, у нас так заведено. Так. В документах розслідування таке і знайдемо, де що прописано. Немає. Нема такого. Поки те, що я знаю, то так не можна. Я себе комп'ютер принесла, щоб працювати саме не на школі. У нас... Ну, я знаю, що таке ставиться на позабалансовий облік. Лічна віч пишеться. Це таке, ну, лазійка. Якщо воно стоїть в бюджетній установі і ним користується, воно не може стояти взагалі на позабалансовому обліку. Якщо ви почитаєте, я вам дам документ, в якому прописано, що, які товари можуть ставитися на позабалансовий рахунок. Так, в такому випадку ручка. Там немає особистих речей. Я таке чула, що особисте приніс і воно на позабалансі. Але в тих списках, що в нормативних актах, такого немає. Ну, а що робити? Ні, ну це питання, так. Це не може дати мені оцей комп'ютер, мені на ньому треба. Ну, звертатись до посадових обов'язків директора, де прописано, що він має забезпечити. Запишіть собі, будь ласка. От, стаття, закон новий про освіту, які статті бажано прочитати. 24-та і далі будете читати, поки не надоїсть. Да? Починаючи з 24-ї статті. Це є управління закладом освіти.
Що цікавого в новому законі про освіту? Ми раніше також розуміли, що місцева рада є власником комунальних навчальних закладів. Але тепер це чітко прописано. У нас власник іде, номер засновник іде, або засновники, номер один серед органів управління закладом. І тільки номер два – керівник закладу. По этому вопросу я лично звонила в министерство, попала до начальника департамента юридического и задала вопрос по поводу подзаконных актов, ну как руководитель теперь может быть работодателем или на сегодняшний день не трудоустраиваться куда. Сказали, что особого изменений не будет. И только в том случае, если есть свой расчетный счет в школе, вот тогда будет керівник, то есть директор работодателем. Во всех остальных случаях будет оставаться так, как и было в предыдущем законе. Это ответ... То есть они хотят сказать, что новый от предыдущего не отличается? Да, думаю, только в тех случаях, если это будет действительно відокремлено, так сказать, юридически. Вони так відповідають, тому що ще поки рамковий закон прийнятий про освіту. Я зрозуміла подзаконні акти, я говорю, ну хорошо, наприклад, на сьогодні ж не прийняли закон про загальну середню освіту. По новому закону всі заклади освіти мають вже отримати фінансову незалежність, тобто питання це вирішується все одно. Вони вже, якщо зараз вони можуть бути фінансово незалежними, то по-новому вони будуть обов'язково фінансово незалежними. І тим не менше мені відповіли отак. Тому що не прийнятий ще закон про загальну середню освіту. Конкретний закон. Прийнятий тільки рамковий, загальний. Ми можемо коментувати, там що, так. Закон про освіту, це рамковий. Загальну середню, це другий закон. Дивіться, що... Його ще будуть приймати. Що з автономією? Автономію люди сприймають так. Тепер директор закладу крутиться як хоче. Стикалися, да, з таким? Тобто можна фінансів не давати, як і раніше, але тепер можна сказати, ти тепер автономний, роби, що знаєш, і в тебе є батьки. Насправді, в новому законі досить чітко прописана така штука, що мають бути, якщо у нас є власник, засновник, рада місцева, вона може утворити, виконавчий орган управління освіти, відділ управління освіти, і передати частково йому, делегувати, як кажуть, як пишуть, якісь повноваження. Наприклад, управління освіти відповідає за таке, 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 це написано в положенні, наприклад, да, про управління освіти. За такі речі відповідає стосовно навчальних комунальних закладів. Так само має бути складений документ, в якому чітко розписано, за що конкретно відповідає директор. На сьогодні, тобто новий закон про освіту передбачає дуже чітке розмежування, я не буду витрачати час, щоб шукати, цитувати, читайте самі, побачите. Там дуже зрозуміло, ясно це прописано. Треба чітко розмежувати повноваження засновника, виконавчого органу і навчального закладу. Це підзаконні акти, яких на сьогоднішній день просто немає. Уже зараз це можна робити. І зараз, на зараз ці документи також мали бути. У нас є така цікава постанова, це вона не в часі. Робити це на рівні місцевих рад. Запишіть собі назву, кому цікаво. Розпорядження Кабміну, від 8 грудня 9-го року. Від 8 грудня 9-го року, номер 1564. Ну, ні, розпорядження пишеться 1564, чорт, дефіс Р. 1564, дефіс Р. Називається про першочергові, 9-й рік. Звернула увагу, так? Про першочергові заходи щодо забезпечення розширення автономії загальноосвітніх навчальних закладів. Про першочергові заходи щодо забезпечення розширення автономії загальноосвітніх навчальних закладів. Підписано Юлією Тимошенко в 2009 році. Маленький документ, досить чітко прописаний, ви прочитаєте, все зрозумієте. Це були ще ті часи, коли Юлія Тимошенко сказала, зараз будемо відкривати окремі індивідуальні рахунки закладам, садочкам та школам. І щось воно не пішло.
хтось перейшов на окремі, то було, є за бажанням. Можна бути автономним, навіть при цьому обслуговуватися в централізованій бухгалтерії, це також можливо. Тобто, якщо я автономна, я не обов'язково повинна мати свого бухгалтера. Він може сидіти в централізованій бухгалтерії і обслуговувати мою автономну рахунку. Правильно. Відкривається окремий реєстраційний рахунок. А хто його обслуговує? Я, директор, маю вирішувати, як мені зручно. Я можу в штат ввести свого бухгалтера, можу сказати, ваш хай мене обслуговує. Головне – рахунок, а якщо рахунок є у закладі, то керівник ним розпоряджається коштами за рахунок. І при такому услові тоді вже і керівник являється, в общем-то, розпорядником коштів. І ще в 2009 році було написано, що треба визначити вичерпний перелік повноважень керівників, зокрема щодо розпорядження майном і коштами. Сьогодні, якщо ви поставите питання директору чи завідувачу, у вас є документ, в якому написано, що ви маєте право розпоряджатися цією будівлею. Вам не покажуть такого документу. Оце дуже небезпечна ситуація саме для керівників. Якщо міська рада є власником і хоче, щоб директор щось робив, неважливо, окрема бухгалтерія, не окрема, автономія, не автономія, да? То міська рада каже, ти будеш тут розпоряджатися. Цього недостатньо. Треба документ, в якому чітко написано, за що відповідає керівник. Якщо ви надаєте йому право крейду закуповувати, хай закуповує, але напишіть і поставте печатку. Так, в такому випадку, якщо буде віддільний рахунковий рахунок директора, тоді все, що вложено в кошторис, переходить на счет даної школи, ну те, що нам висвічують, що на що виділило, да? І тоді директор школи буде рішати, мило якого качества покупати, порошок якого качества. Ви виходите на торги самі. В постанові 1222, постанова КМУ, що керівник саме розпоряджається цими, ну там написано про внески, але взагалі коштами, які... Ось ці деньги кріпак не Іванову пересилати, по большому счету, а директору школи. На рахунок закладу. Тут, якщо була фінансова незалежність, то зрозуміло, що коштами всі. А благодійні це тоді розпорядок другого рівня буде являтися директором. Нижчого рівня. Так воно називається. А що там далі? Що все? Все, так? Ага, все останнє. Ну, останній слайд, це ми можемо з вами поговорити вже. Незалежне громадське самоврядування – це те, що нас очікує, це те, що в законі новому про освіту дуже-дуже розписано, багато. Там навіть розписано не тільки громадський контроль, а навіть державно-громадський контроль. Тобто тепер органи влади мають дуже активно спілкуватися з громадськістю. Це поки що закладено в закони, а чи буде воно реалізовано, залежить саме від громадськості. Керівник ніколи в житті не буде сам піднімати громадськість. Це може зробити тільки громадськість. Але з іншого боку, там для батьків написано, там так само можна написати, чи потрібно незалежне громадське самоврядування керівникам чи вчителям. Віталій вже про це говорив, що сам по собі керівник, оскільки він є залежний, підпорядкований, він ніколи не буде робити революцію. Революцію я маю на увазі у відносинах, да, а не якусь там зарплату. Да. Тому без батьків ніколи керівник нічого не змінить. А якщо в нього за спиною стоять активні батьки, він може чогось добиватися, просто показуючи, що це не я. Вони просто до мене причепилися, все. Він може перекладати цю в лапках відповідальність. Так? І я вам наведу маленький приклад. У нас, не знаю, як у вас, у нас в Житомирі класні кімнати 8-11 класів нібито прибиралися дітьми. Це прописано як можливість займатися самообслуговуванням. І оскільки батьки, діти не хочуть вже сучасні прибирати, і багато хто хворий, а багато хто просто не має часу, всі біжать по якимось там школам додатковим.
І батьки збирають гроші, готівку і нелегально просять надати послугу прибиральницю. Прибиральниця, відповідно, нелегальна оплата, це там немає податків, це одне, а друге, що там стаж, от, тобто для неї це також якісь мінуси. Чи зміг би директор школи сам випросити цю ставку додаткову? Ніколи в житті управління йому б не дало. А нам потрібна була всього лише одна ставка на наші кабінети 8-11 класів. Якщо б я сама прийшла, також я думаю, що не факт, що щось получилось би. І у нас що вийшло? Батьки, які переходили до 8 класу, ну, мій молодший син, їх поставили вже перед фактом, що у нас так робиться, нелегально оплачується прибиральниця, будь ласка, це піца в місяць. Так? І ну, просто я їм запропонувала, і вчитель, до речі, підтримав мою пропозицію, пишіть, але при тому, що вчитель підтримав з 25 батьків лише 9, і я 10 підписала заяви про те, заява проста, що я прошу, щоб моя дитина не прибирала, і все. Директор не відразу зрозумів, що це є право, а не обов'язок. Директор, ну, мені здається, так, почесно вважав, що мають прибирати, або робив вигляд, не знаю. Але коли в мене було вже 9 заяв і моя 10, я приклала ці заяви, 10 штук, до звернення, а в зверненні виписала норми, що це є право і що це є нелегальна оплата. І потім я взяла це звернення з заявами і взяла ще одне звернення, спеціально написала до начальника управління освіти, така чернетка, і прийшла до директора особисто і сказала, ось вам до вас, будь ласка, реєструйте, а це я відправлю через місяць начальнику освіти про нелегальну оплату труда, якщо ви не вирішите цю справу. А потім я ще сходила в управління освіти і там поговорила зі спеціалістом, який за це відповідає. І у нас на зараз є легальний прибиральник. Оця додаткова ставка. У цій школі прибирають легально. Так, а може тут треба задати його вниз у штатному розписі? І по законодательному разі не втрачають. Просто не додають. Це тільки в вашій школі? Лише в моїй школі. Я вам кажу, що я немає особи. Ще однієї. Тут можна запитати вопрос, а штаб нам розпис. Вони ж внутрі школи, вам ніхто дополнительне фінансування не виділив. Це сепаранти зняли. Ні, їх не добирають ставки. Їх не добирають. Я подавала запит, є вакансії, але їх не набирають. За штабом розписом їх не вистачають. Вы сказали, что это шантаж. Почему? Существует государственное штатное расписание. На такое-то количество учеников, такое количество техничек. Оно нет, там на квадратные метры. Дайте сказать, раз людина начала... Квадратура учеников, неважно, на определенное количество... вещей, есть определенное количество техничек. Да. И этот стандарт для всего украинского государства. Да. Поэтому, я думаю, скорее всего, избегая скандала на эту тему, вам как-то какие-то левые варианты. И вам можу надати відповідь на запит, де розписані всі ці квадратури. Ситуація така, що є наказ МОН, в якому написано дуже хитро, що можуть на кожні 500 метрів не надавати ставку, якщо ця площа прибирається учнями. Це можна робити, так написано в наказі. І наш директор, коли подавав всі ці роки заяву на штатний розпис складав, він так і пояснював, що а оця площа у нас прибирається учнями, а ця у нас бетонна, вона не прибирається, тому що бетонна, а тут потрібні ставки прибиральниць. І та сумарна площа, яка прибиралася учнями, це була ставка, саме там 505 квадратних метрів. А ще я противник таких речей взагалі, я вважаю, повинен бути. От чесно, я вважаю. А я і на це. Чекайте, дайте, будь ласка, да. Відповідаю вам. Я також не проти того, щоб діти прибирали. Мої діти прибирали. А потім таке відбулося. Батьки сказали, ми більше не хочемо, щоб діти прибирали, давай гроші. А я кажу, я не дам гроші, це нелегальна оплата. Давай гроші всі дають. А я кажу, а моя дитина буде прибирати.
І мої діти, старший і середня, один на весь клас старший, одна на весь клас середня, раз на місяць прибирали. Це рівні умови у нас у закладі. Решта збирали готівку. Я писала 2 роки тому, 1.5 роки тому, заяву з цього приводу директору. У вас нелегальна оплата. От така ситуація. Директор взагалі не надав мені відповідь. Тоді я вивчила нормативну базу, написала так, що йому було складно мені відмовити. Це шантаж. І по поводу обирання, прочитайте це сам фільм, в яких условиях, в якому б ви не діравали, як прибирали ми, не дай Боже прибирати мої дитини, я не проти. Але давайте ви відкривала, який дитина. О, я ж кажу, сам фільм, так, є питання і по практиці, є питання і по самообслуговуванню. Виступайте в адрес моєї точки зрения, і ви теж. А я вам другу вещь скажу. Подождите. А при чому тут є закон? А я ще, кроме того, що я директор, я виростив 2 синовей. Один 27 лет стал доктором наук и работает в Оксфорде. Другой в 29 лет стал заведующим районом, только в другой области работает, в Луганской области работает. Я считаю, я удачных детей вырастил. Так вот они всегда у меня мыли, убирали и дома, и в школе, и в классе. Я считаю, это называется по-старому трудовое воспитание. И трудовое воспитание, когда моя детина моя дома, она, наверное, переодевается в соответствующую одежду. А не в белой блузе. Я была 4 года. Тут питання в тому, що це можливість, але не обов'язок. Відповідно до законодавства, все, що не передбачено навчальною програмою, робиться лише за згодою батьків. Виключно за згоди, все, що не передбачено навчальною програмою. Саме самообслуговування і так називаємо практика, вона не входить в навчальну програму, правильно? А штатне розписання вводиться дополнительно за счет увеличення мінімальної. Там є дуже багато питань. Чтобы вырасти нормального человека. Дома! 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 Вы знаете, у меня это настолько забавно. У меня в школе... У меня в школе социальную карту, я когда посмотрю... Я вам відповідаю на питання, діти мають прибирати. Я так само думала, да? Але знайшла там таке в Санкінах, що якщо діти прибирають зі шваброю, з ними має бути вчитель. А якщо вчитель миє, організовує уборку, то він витрачає час. Не оплачуємо, що хто на законодавця. Він має отримувати за це гроші, тобто в трудовий, а зараз читайте, дуже чітко прописано про трудовий договір, що вчитель має робити лише те, що внесено в трудовий договір, і оплачуватися має вся праця, наприклад, вдома, я так розумію, він, якщо календарні плани пише, це має бути оплачено і внесено в трудовий договір. Давайте тоді в трудовий договір вчителя вносити, що він має навчати дітей мити і з ними разом організувати це прибирання і заплатимо йому гроші. Я думаю, вчителі не будуть проти. Я не проти. Це давайте просто вас не компроміс. Ну я скажу своє мнение,